Ти проводиш одну зустріч, і донор дає зразу 18 мільйонів. 18 мільйонів? Ти публічно вийшов, озвучив проблеми, і потім у тебе була зустріч з головнокомандувачем. Ну, давай по порядку, не в розшук оголосили. Пугачова, оце її інтерв'ю, дуже класне іпсо на російську аудиторію. Люди реагували на Київстонера, тому що Київстонер, він, типу, як українець. Після замаху на тебе тобі подзвонив президент. З Міноборони набирали, потім за пару днів мене повели до Залужного. От вони зацікавлені збирати гроші, тому що за законом можна на діяльність там забирати 20%. Ну, ми не дарма обрали цю локацію, я хотів потоптати Труханова. Ти так сказав впевнено, що це саме він тебе замовляв. Це ж проблема, те, що ти координуєш людей в українській армії. Мені пропонували одну з посад. Ну це ж взагалі супер зашквар. Так працює зараз медійка, і збори так працюють. Ти маєш щось людям показати, щоб вони отримали дофамін і щоб вони захотіли задонатити. Поговоримо мовою цифр. 4 замахи на життя 30-річного Сергія. Понад 2 мільйони підписників на Ютубі. Майже 5,3 мільярди зібрано на Сили оборони. Більш ніж 227 тисяч FPV-дронів переданих на військо. Мільярди доларів знищених цілей. Майже 2 години нашої розмови. З вас всього 1 лайк, 1 підписка і донат на ресурс. Яка цифра, це вже обирати вам. Сергію, вітаю вас! Вітаю! Як часто вдається ось так от вийти погуляти, зважаючи на 4 замахи, які на тебе були? Ага, там уже за кадром зразу мені показують, що провокаційне питання. Ага. Не часто, але інколи вдається. Але взагалі, отак от, напевно, твоя популярність не дає тобі просто вийти десь серед людей, пройтись на базар, сходити. Ну, я не казав би це там слово популярність, мені не подобається це слово. Ну, люди мене давно впізнають, і it's okay. Я веду великий YouTube-канал, було би дивно, якби мене не впізнавали. Тут більше безпекові обмеження грають роль. А так, мені подобається, коли люди там підходять, щось кажуть, сфоткатись і так далі. Це приємно. З точки зору психології, от наскільки взагалі стрьомно, коли от уже не вперше це стається взагалі? Ну, завжди стрьомно. Слухай, коли тебе намагаються вбити, там, або тобі прострелили ногу, це не те, щоб дуже приємно. Тому це стрьомно з одного боку. З іншого боку, давай відповімо на питання, в якій ми реальності зараз живемо. Ми живемо в реальності, коли в нашій країні триває повномасштабна війна, вбити можуть будь-кого, будь-де. Тобто, росіяни завтра можуть в житловий будинок ракету запустити, як вони багато разів вже робили. А якщо ти ще щось робиш, що пов'язане з оборонкою, то ти теж в категорії ризику. І чи ризикую я? Та ризикую. Але чи виправданий цей ризик? Звісно, виправданий, тому що моя робота, вона дозволяє краще забезпечувати нашу армію, втілювати інноваційні рішення у сфері безпілотних технологій. Тому нічого такого особливого я тут не бачу. Знаєш, набагато більше за мене ризикують люди, які сьогодні безпосередньо боронять країну. Я чекав, що вони до мене прийдуть. Я здивався, що так пізно вони до мене прислали цю Людмилу, яка діяла на замовлення ФСБ. Але це було цілком очікувано, цілком закономірно, тому я не здивований. І тим паче, тому я не припиняю свою діяльність. Дивись, купа людей почали зразу українців, не знаю, плюс ботів писати, що ти вже на це, в принципі, відповідав, да? Про те, що це неправда, це все підстава і так далі, це спеціально зробили. Один факт, який вони постійно наводили, те, що камера тряслась. Да? Я розумію, що камера тряслась, тому що там був вітер. Правильно? Ні, камера тряслась, тому що це хтось з руки знімав екран. Тобто взяв телефон, і хтось знімав екран, на якому виводилось відео з камер спостереження, і руки тряслись у того, хто знімав. 1 травня, 2 рази тебе хотіли саме в цей день вбити. Так. Це для тебе як новий день народження? Вже виходить, що так. Двічі день народження 1 травня. Це символічна дата для противника. Тобто їх же ж дуже пече тема 2 травня в Одесі. Коли ми разом з нашими побратимами Ігорем Івановим, царство йому небесне, не дали в Одесі створити так звану Одеську Народну Республіку. Коли тисячі одеситів вийшли боронити своє місто, харків'яни допомагали з Металіста. Я був теж учасником тих подій. Тому, звісно, для противника дуже важливо символізм. Важливо ближче до цих дат щось зробити, щоб потім це подати під виглядом помсти тощо. Тому 1 травня, у них загострення на травневі.
таке. Якщо ми вже заговорили про цю тему, ти учасник тих подій, тобто там був марш фанатів Чорноморця і Металіста, на нього напали проросійські сили, вбили людину, стріляли, поліція допомагала проросійським силам. Ви потім якби пішли на Куликове поле, да, зібралися всі люди. Так. Що ти конкретно робив? Тому що ти в одному інтерв'ю говорив, я бачив, що ти там навіть витягував людей. От мені цікаво, знаєш, Допомагав. Да, допомагав. Сама емоція тоді ось тих людей, які українці, да? Ви якби просто билися не на життя, на смерть, тому що людей вже вбили. Ви розуміли, що може бути ось така трагедія велика? Та ми думали перші 40 хвилин, що вибач, запікаєш, може. Ми перші 40 хвилин програвали. Тобто, як все починалося? Це була вже 4-та чи 5-та плюс-мінус велика сутичка з проросійськими силами в Одесі. І ми розуміли, до чого все йде, бо був вже приклад Донецька. Ми бачили в Харкові, теж там забивали, нападали на патріотів українських. І ми розуміли, що в Одесі буде проходити той самий сценарій. Ми вже навіть думали, що нам робити, якщо раптом владу захоплять проросійські сили. І, які плани, хто що робить, хто лишається в підпіллі, хто евакуйовує там, рідних і так далі. І коли доходило до 2 травня, то ми розуміли, що вони спробують щось утнути. Проросійські сили тоді писали публічно, що там приходь, вбивай бандерівців і так далі. А там планувалася хода за єдність України від Соборної площі до стадіона Чорноморець, вулицею Дерибасівською, що досить далеко від табору проросійських сил. Але вони самі вирішили напасти. І ми, розуміючи, що може це статися, разом з самообороною одеською зібралися, прийшли також туди, для того, щоб захистити людей в разі чого. І прийшло з того боку десь 400-500 озброєних уже безпосередньо людей, які одразу на нас напали. З нашого боку було, може, самооборонівців до 200 людей. Із нашого правого сектора одеського тоді близько 100 людей було. І самооборона взяла фланг, не фланг навіть, а фронтально тримала оборону, коли вони почали давити. А ми почали заходити з флангів такими більш дрібними групами, атакувати їх з боків. І перші 40 хвилин я думав, що ми програємо, якщо чесно, тому що там з'явилися і загиблі. Перший загинув Андрій Бірюков, він помер в мене на очах буквально на розі Дерибасівської і Преображенської. Я навіть зараз пам'ятаю, як це було, як він, даруй за подробиці, там захлинався вже кров'ю, коли йому прострелило легеню. Бірюков був, якщо я не помиляюся, людиною, яка просто потрапила в цей вир подій. Тобто він там навіть не брав якоїсь дуже активної участі, але його вбили проросійські чоловіки. А потім буквально там за 5, 7, 10, вже не пам'ятаю, хвилин поранили Ігора Іванова, йому прострелили живіт, йому зайшла куля в судину, і він стік кров'ю. Я якраз супроводжував вже, коли його несли до швидкої, і він помер. І ми, коли це все побачили, то ми, звісно, зрозуміли, що це вже або ми, або нас, і сьогодні вирішується доля Одеси. І всього регіону, в принципі, а можливо і півдня України. Тому що ставки були дуже високі. І звісно, що ми почали відповідати. Наша організація більше займалася фланговими атаками, якщо говорити про події в центрі міста, але були і невідомі добрі люди, які приїздили теж зі зброєю і вже у відповідь її застосовували проти цих і правильно абсолютно робили. Таким чином противник тоді ще в центрі поніс втрати десь 6 200-х у них було. І потім збурений натовп прийняв єдине логічне рішення – йти на Куликове поле, зносити цей табір. Прийшли на Куликове поле. І як тільки ми до нього дійшли, проросійські забарикадувалися в будинку профсоюзів і почали в нас кидати коктейлями, стріляти з вікон. А ти уяви реакцію натовпу, який тільки що бачив, як їхніх вбивають. Тобто люди, звісно, кинулись до того будинку профспілок, теж почали кидати коктейлі. Частина пожеж виникла від загорання коктейлів всередині, які застосували проросійські сили. Частина пожежі виникла через загорання вхідних дверей ззовні. І воно все отак спрацювало як одна велика витяжка. І результат ти знаєш, а Одеса лишилася вільною. Результат, слухай, там дуже багато насправді смертей, да? Десь 80. І дуже багато їх врятували ще і наші хлопці, і самооборонівці, і не тільки, тому що перші 40 хвилин туди не їхали ці пожежники, хоча вони там майже через дорогу.
обласне управління ДСНС. Ти сказав, що ти рятував когось, ти рятував людей. Допомагав рятувати. Ми тягали конструкції зі сцени розібрані. І приставляли до стін, щоб з вікон повитягати людей, які там всередині знаходилися. Ну, з того табору. Так. Там насправді я не бачу сенсу там забивати противника, якщо він уже лежить, знаєш, і не становить якоїсь загрози. І в центрі, коли їх розбили, вони ще розбігалися, деякі по дворах, і я зупиняв людей, які там одного забивали ногами вже. Він колорад в військовій формі, тобто бойовик прийшов, конкретно прийшов нас вбивати. Зі стрічкою. Але коли він уже лежав на землі, знаєш, його там уже гамселять, то людей вже треба було зупиняти, тому що це теж не окей. Ти вважаєш, що якби тоді ви програли, то Одеса, можливо, би пішла 100%. По сценарію Донбасу? 100% Одеса була би Одеською Народною Республікою. І тоді місцеві еліти з радістю би це рішення підтримали би. 100%. Вони ж підіймали вже прапор 3 березня, російський прапор над обласною адміністрацією. Не підіймали, так. Ми тоді туди приходили і тоді дивом уникли якихось серйозних сутичок, але це було дуже-дуже близько. Їх змусили потім прапор зняти. Але це 100% так би було. Але знаєш, в чому прикол? Тоді 40 хвилин не їхали пожежники до будинку профспілок і не рятували, відповідно, тих, хто знаходився в будівлі. Наказ їм на це дав Бодилан, син Бодилана Руслана, по-моєму. Я забув, як звати його. Коротше, він тоді керував ДСНС. Потім він після цих всіх подій втік до росіян в тимчасово окупований Крим, там отримав посаду і нормально зараз себе почуває. Істота, через яку загинуло більше проросійських, аніж могло би. Розумієш? І коли росіяни розповідають, а де винуваті і так далі, так ви ж йому посаду одному з них дали. Тобто їхня задача була розпалити це багаття якомога більше, щоб цей громадянський конфлікт був, так, і можна було там вторгнення провести. Вони однозначно використали це з пропагандистською метою, але знаєш, який варіант? Або вони використають це з пропагандистською метою, або вони регіон захоплять. То, звісно, важливіше не дати їм захопити ціле місто, цілий регіон. Я боюсь уявити, що було б, якби ми втратили Одесу в 2014 році. Тобто ми б могли втратити і весь доступ до моря. 100%. Дивись, ти є одним з тих людей, які найбільше топлять за легалізацію зброї для простого населення, так? Ти вважаєш, що це допоможе оборонятися людям в таких ситуаціях, як у тебе, правильно? При нападах. Це має бути цілий комплекс заходів. Не можна просто взяти, роздати всім пістолети і завтра ми станемо жити краще. Так не буде. Має бути жорстка нормативно-правова база, контроль, який виключатиме корупційні ризики. Бо у нас в питанні обігу зброї дуже багато корупції. Разом з тим нам необхідно змінити щонайменше 36 статтю Кримінального кодексу, яка регулює право на оборону, тому що людина має право застосовувати зброю і проти одного нападника, навіть якщо він ще зброю не застосував, але умовно, знаєш, дівчина невелика і на неї бугай нападає, то що вона йому зробить своїми руками, своєю фізичною силою? Нічого. Якщо вона мала би зброю, в неї було б значно більше шансів. А особливо зараз в умовах, коли росіяни збільшують свою диверсійну активність, коли вони вбивають у нас людей в наших містах, то 100% право на самозахист за допомогою короткоствольної вогнепальної зброї зарегульоване, знову ж таки, з купою обмежень, але воно може врятувати життя. Це не гарантія, тобто не у 100% випадків це врятує життя, але для того, щоб вижити, ти маєш підвищувати відсотки шансів на своє виживання. І наявність зброї для самозахисту – це один із таких відсотків. Якби в мене не було зброї свого часу, ножа, то ми б і не спілкувалися, напевно, зараз. Дивись, просто, як правило, дається в приклад США, де зброя дозволена, так? Там різне, змішане законодавство, в залежності від штатів. Але дивись, просто за 24 рік я глянув статистику. 160 інцидентів зі зброєю на території тільки шкіл. 46 смертей, 106 поранених. За 24 рік взагалі 42 886 смертей від вогнепальної зброї в США. Дивись, в нас на руках у населення кілька мільйонів одиниць вогнепальної зброї, в тому числі і тієї, яка найчастіше використовується для мас-шутингу в Сполучених Штатах Америки. Я маю на увазі нарізняк типу системи АР-15, карабіни, гладкоствол і так далі. Тобто в нас вже в населення на руках
у людей дуже велика кількість вогнепальної зброї є сьогодні, легальної. Мас-шутинг чомусь не стається. Якщо ми говоримо про Штати, то я би не порівнював би це, тому що в Штатах є, в окремих штатах є законодавство, яке дозволяє придбати зброю, навіть не демонструючи документи. Ти можеш прийти в магазин і, не показуючи там паспорта, купити собі ствол. Це не окей, так не має бути. Я ж кажу, що нам необхідне регулювання, необхідно, щоб людина, яка хоче отримати короткоствольну вогнепальну зброю, склала там реальні тести у психолога чи психіатра. Це має бути механізм цілий з контролем, але однозначно українці повинні отримати право на зброю. У нас зараз, насправді, у людей теж величезна кількість і короткостволів на руках. Привезених з війни, ти маєш на увазі. І привезених з війни, і нагородну зброю люди отримують, військових, дуже багато з нагородною зброєю, і депутати з нагородною зброєю, знаєш. І нічого страшного не стається. А чи підтримуєте ви легалізацію зброї в Україні? Пишіть в коментарях. Я про те, що просто може бути такий бардак, якщо дозволити всім, як в Америці. Це велика сума. Не всім 40... дозволити, я проти того, щоб дозволити всім. Я проти безконтрольного обігу зброї. Обіг зброї має бути впорядкований, контрольований, але разом з тим українці повинні отримати право на носіння, володіння короткоствольною вогнепальною зброєю. Чому в нас можна карабін мати, можна мати рушницю, але не можна мати пістолет? Під час запису цього інтерв'ю нам пощастило з погодою. Останній теплий день. А вже відчувається, що прийшла осінь. Мені загалом важко даються переходи від однієї пори до іншої. І вже відчуваю себе ніби трохи інакше. Осінь для багатьох стає непростим періодом. Менше світла, ніби як більше навантаження. А якщо додати до цього постійний інформаційний тиск, тривоги, невизначеність і загальне відчуття виснаження, то стає зрозуміло, чому навіть найбільш загартованим людям час від часу важко тримати темп. Це природна реакція, коли навантаження стає дедалі більшим, а ресурсів на все дедалі менше. У такі моменти важливо мати інструменти, які дозволяють не просто витримувати, а залишатися ефективним і тримати себе в ресурсі на довгу дистанцію. Саме для цього існує розмова – платформа перевірених психотерапевтів, де кожен зможе знайти свого спеціаліста. Терапевти проходять ретельний відбір на платформу – від дипломів до цінностей. Адже психотерапія – це саме про таку професійну підтримку. Вона дає можливість побачити ситуацію ширше, зрозуміти власні паттерни і відновити сили, коли самому важко впоратися. Це спосіб підсилити себе і тримати темп у щоденних викликах. Вартість консультацій стартує від 500 гривень. З промокодом «Бомбардир» для першої сесії знижка 20%. Деталі в описі до цього відео. Пам'ятайте, що все починається зі звичайної розмови. Повертаєш до ситуації з замахом на тебе. Ти один з тих людей, на кого Росія нападала. Да? Андрій Парубій – це останній великий кейс, який всі обговорюють, до того Ірина Фаріон. Росія намагалася з цього кейсу зробити таку, громадянський конфлікт, коли ось цей вбивця сказав про те, що він мстить за свого сина. Потім виявилося, що він з цим сином взагалі не спілкується. Це було зроблено в цілях пропаганди глобально, ось це те, що вони заявили. Тому що я розумію, що у нас це взагалі не спрацювало. Я не знаю, це ж в першу чергу треба питати у ФСБ, а вони ж нам не скажуть. З того, що я бачу, це більше схоже на легенду для того, щоб отримати, можливо, якийсь пом'якшувальний вирок для підозрюваного, обвинуваченого. Тому що коли він каже, що я там сина втратив і тому вирішив вбити Парубія, це максимально алогічно, але з іншого боку, це типу дає йому мотив, що ми, Україна сама винна, що ми тут захищаємося, і тому ми винні в тому, що росіяни... я не хочу навіть цю шизофренію, відтворювати. Очевидно, що це в нього легенда, завчасно, яку він завчасно завчив, проговорює. Для чого він це говорить? Чи з метою пропагандистською, чи з метою послаблення йому покарання в майбутньому, хоча я впевнений, що йому довічне світить і без будь-яких інших варіантів за цією кваліфікацією, я не знаю. Але те, що росіяни будуть використовувати надалі для подібних вбивств і терактів людей з психічними проблемами, з матеріальними проблемами, з проблемами фізичного здоров'я, і передусім людей ідеологічно вмотивованих, які підтримують Російську Федерацію, це 100%. Це для них сприятливе середовище для того, щоб набирати собі агентуру.
Тому росіяни будуть, на жаль, і надалі вчиняти подібні вбивства, подібні теракти організовувати. Ми від цього нікуди не подінемося. А у випадку, якщо у нас буде ще там умовна, уявна заморозка російсько-української війни, таких вбивств стане ще більше, набагато більше. І вони будуть відбуватися не тільки на території України, активніше вони почнуть діяти і в країнах Європейського Союзу, і в інших країнах тощо. Тому сплеск диверсійної активності росіян – це дуже передбачувано. На жаль, це не останні вбивства. Але якби не, зокрема, наша контррозвідка Служби безпеки України, я думаю, що таких вбивств було би в кілька разів більше точно. Після замаху на тебе тобі подзвонив президент. Розкажи про цей діалог. Чи ти був звідки здивований? ти знаєш? Чекай, ти в інтерв'ю Times сказав про те, що Зеленський дзвонив А там тобі. платна підписка. Я підписався. Я думав, ти не Ні, прочитаєш. я підписався. Я готуюсь до інтерв'ю. Там був короткий дзвінок. Це мене з однієї лікарні в іншу доставляли. І був короткий дзвінок. Він спитав, що там, як ти, і побажав, щоб я швидше відновлювався. Все. Дуже коротка розмова. Я від наркозу ще відходив, я так не те, щоб сильно Ти був здатний здивований? говорити. Так. Але це достойний вчинок абсолютно, я вважаю. Тим паче, що в нас там трошки непрості стосунки раніше були. Я от за це хотів запитати, тому що тобі зараз дуже часто згадують якісь старі відоси, твої заяви, і взагалі вважається, що ти був одним з найбільших його критиків саме в патріотичному секторі. Не ті, що там про російські сили, а от конкретно ті люди, які за Україну. Слухай, зараз він президент воюючої країни. Країни, яка обороняється вже 3,5 роки під час повномасштабної війни. Я тобі скажу, не знаю, як ти, я не міг уявити, що ми 3 роки плюс витримаємо. Я думав, що в нас часу буде не дуже багато. 24 лютого в мене такі думки були. Чи згоден я з усім, що він робить і каже? Абсолютно ні. Тобто є речі, де він дуже добре себе проявляє, є речі, зокрема, які стосуються внутрішньої політики, з якими я не погоджуюся. Але зараз критично важливо, щоб ми були націлені на один єдиний результат – на знищення Російської Федерації. Я навіть не кажу на те, щоб там зупинити війну, а я кажу саме знищення Російської Федерації, тому що це єдиний варіант нашого подальшого існування як держави, як нації і нас з тобою як індивидів. Ти вважаєш, він змінився за цей час 22 числа? Безперечно. Слухай, а хто не змінився? Хто не змінився в нашій країні, з тих, хто цікавився хоча б трошки тим, що відбувається, а тим паче президент, на якому лежить величезний тягар сьогодні відповідальності за російсько-українську війну. І як ти відчуваєш, перші роки ти взагалі повномасштабної війни, ти абсолютно ніяких стріл в бік влади, рішень не направляв. Зараз ти іноді там сказав, дрони неефективно поставляються 60%, виїзд молоді за кордон дозволити. Теж, я зрозумів, що ти не підтримав цю історію. Тобто ти так обережно вже меседжі даєш критичні. Дивись, я говорю про проблемні ситуації, які в нас є в країні, від яких залежить наше виживання. Якщо я вважаю, що це дійсно критично важливо, тоді я дозволяю собі публічно про це говорити. Саме для того, щоб ці проблеми можна було вирішити. Наведу тобі приклад. Наприкінці 2023 року, коли я повертався з-під Бахмуту, був в гостях у 93-й бригади механізованої, то я записав дуже емоційне відео. Хочу публічно звернутися до міністра оборони, до всіх профільних інших наших чиновників і насамперед до президента України. Якщо ми просто сьогодні не роздуплимось як держава, не почнемо виробляти, закуповувати, постачати тисячами ці дрони щоденно на фронт, ситуація буде дуже погана. Закликав владу роздуплитися і звернувся до президента теж тоді на тему FPV-дронів. Тоді держава не закуповувала FPV. А в нас було тоді от у цієї бригади 11 снарядів на добу. Артилерії, всіх калібрів. 11 снарядів на добу. Це пристріляти гармату. І пару разів вистрілити, і все. І я тоді записав це дуже емоційне відео. Воно було критичне. Критично спрямоване, але був потім результат. Мене набирав в той же день Михайло Федоров, потім з Міноборони набирали, потім за пару днів мене повели до Залужного. Це перший раз я з ним тоді взагалі спілкувався. І ми говорили про дрони багато, а потім буквально за тиждень приблизно президент сказав, що все, ми будемо контрактувати, закуповувати дрони, має бути 1 мільйон дронів на рік.
І це було дуже круте і правильне рішення, яке насправді треба було і ще раніше приймати. Тому та критика тоді спрацювала. Ти знаєш, якщо я вже критикую, то моя критика спрямована зараз передусім на конструктив, на вирішення певної проблеми. Як на тебе тоді Залужний, яке враження справи? Він відчував, що відбувається глобально, чи не сильно? Якщо ти йому розповідав про дрони, це трошки дивно, мені здається. Він тоді погодився з тим, що ми маємо воювати дронами. Давай я так відповім. Люди полюбили ютуб-канал Сергія за трушність, системність, формат. Він дуже добре відчуває свою аудиторію і навіть може собі дозволити просто сказати «смачного, шановні», бо знає, що багато хто з нас дивиться його відоси під їжу. І цей шматок відео якраз для тих, хто полюбляє класно поїсти, коли ви в дорозі і в голові лунає «їсти, їсти, їсти, їсти». Найкраща ідея заїхати на око. У нас така традиція, ми у відрядженні снідаємо на око сирниками з джемом. Але сьогодні настрій на бургер. Мій незмінний фаворит – фермерський чеддер. Для мене важливо, як поєднуються продукти. Булочка, шніцель, соус чеддер та халапеньо. Вони разом мають грати. Кайф. Це смачніші і смачніші бургери на око, насправді. Напевно, показник ще в тому, наскільки швидко я його з'їв. І куди ж без десерту? Пиріжок з вишнею. Ніби смак дитинства. Купа вишень і мало тіста. Те, що треба. Подивіться, скільки цих вишень. Пиріжок з вишнею – мій фаворит. Обов'язково кожен з вас має спробувати. Насправді дуже смачний обід. Плюс око – це приклад відповідального бізнесу, який системно допомагає Збройним силам України. За це особливий респект. Ну що, підзарядилися? Цікаво. А під що обідає наш гість? Я або щось про техніку дивлюсь, я дуже люблю всякі різні гаджети, або я дивлюсь щось науково-популярне. От з останнього, що я дивився, Хмаринка Science. Раніше був дуже крутий канал «Цікава наука», але зараз автор цього каналу, принаймні там на момент, коли я пам'ятаю, то він був в 110-й бригаді тероборони, і так склалося, що ми йому дрони постачали. То він зараз не веде цей ютуб-канал. Зазвичай всяке науково-популярне дивлюсь. Або про техніку. Про війну не дивишся колись? Буває, і про війну дивлюся інколи. Але частіше науково-популярне і про техніку. Про війну я і так дуже багато і постійно дивлюсь, і читаю, і спілкуюся, і знаю. У нас же ж робота пов'язана не тільки з забезпеченням підрозділів, а ми інколи і взаємодію налагоджуємо між підрозділами. У нас була ситуація, що ви? Так. Ми чати створюємо, наприклад, FPV Покровськ. От хлопці, які будуть дивитися з Покровського напрямку, вітання вам, козаки, подяка велика за все, що ви робите, то вони можуть і підтвердити, що ми там чати створюємо. Тому що ви знаєте всі різні бригади, різні підрозділи. Тому що ми знаємо абсолютно більшість українських операторів FPV-дронів, і ти можеш мені тицнути будь-яку ділянку на мапі, на лінії фронту, я тобі скажу, хто там працює і кому ми даємо дрони. У нас була навіть ситуація, якось ми організовували об'єктивний контроль авіаудару за допомогою FPV. Тобто ми просили дронщика на території Росії полетіти, подивитись, чи попала авіабомба, куди мала попасти. Він летів, дивився, ми передавали льотчику, льотчик летів, бомбив знову. Історії бувають дуже цікаві з цієї війни. Я маю написати книгу, я багато кажу про те, що я маю написати книгу, але в мене ніяк не дійдуть руки, щоб її написати. Може, колись напишу. Тому що є такі історії, що... Поки що не можна розповідати? Є такі, що не можна розповідати, а є такі, що можна, в принципі, розповідати. Дуже смішні історії. Оця історія про літачок дуже така показова. А на якій це території було? Де це? Курська область. Це коли тривала наша Курська наступальна операція. Ще так цікаво склалося, що на горизонтальній ініціативі ми з підрозділами працювали і ще до Курської наступальної операції так сталося, що основна інфраструктура міста Суджі перестала працювати. Тож ви попрацювали? То якісь невідомі люди працювали, а ми просто допомагали їм між собою спілкуватися і давали дрони. Слухай, з іншого боку, хтось каже, це ж проблема, те, що ти координуєш людей в українській армії, умовно кажучи. Це проблема, це ненормально. Це абсолютно ненормально, тому що це говорить про слабкість нашої системи армійської.
Ось, тому що ми цим не повинні займатися навіть і близько. Але доводиться, ну слухай, війна – це взагалі один великий хаос і спроба його впорядкувати. От яка сторона більше впорядкує хаос, та сторона і буде сильнішою. Тому я до цього ставлюся так по-філософськи. Ми робимо те, що ми мусимо робити. Якщо треба між собою звести підрозділи, налагодити між ними комунікацію і взаємодію, ми будемо це робити і не будемо нити і казати, що це мали зробити хтось інший, хай діти депутатів це роблять і так далі. Ну, тобто, у нас зовсім інше бачення. Чи є час відпочивати? Якось все одно треба видихати. Як ти це робиш? Слухай, я намагаюся навчити себе відпочивати, але поки що мені погано вдається. Я розумію, що треба відпочивати, що потім ти просто більше можеш зробити, ти будеш більше в ресурсі після того, як ти відпочив. Але важко. Я поясню чому, хоча б тому, що від мене залежать збори. Якщо я один день не буду пушити збір, якщо я один день не буду... Скиньте по 2 гривні. До речі, скиньте по 2 гривні прямо зараз. Обов'язково. І лайк натисніть до цього відео. І можете ще на канал підписатися. До речі. Так от, якщо я не буду цього робити, то ми не зберемо гроші. Якщо ми не зберемо гроші, ми не закупимо дрони. Якщо ми не закупимо дрони, наша піхота, наші військові не будуть забезпечені належним чином. Я просто розумію, що на мені дуже велика відповідальність. 225 плюс тисяч дронів станом на сьогодні ми поставили, різних абсолютно. І зенітних, і звичайних, і на оптоволокні, і не тільки. На мені дуже велика відповідальність. І це не дає нормально повністю відпочити. В мене за час війни, повномасштабної саме війни, в мене не було жодної відпустки взагалі. І не буде, ти не плануєш, правильно? Напевно, і не буде. Максимум в мене було, що я там пару днів відпочивав і все. Зараз я похворів, і це я вважаю, що в мене була відпустка така, невелика. А в тебе є друга половинка, це відомо, ви заручились, пані Наталя. Як вона, мені цікаво, реагує? Вона готова теж в такий шлях? Я їй співчуваю. Їй тяжко зі мною, звісно. А кому було би легко, слухай, з такими обставинами, що то тебе вбити намагаються. Вона чула, як в мене стріляли тоді. Вона тоді не зрозуміла зразу, що це постріли, а потім я подзвонив і ще пост написав в Телеграмі. Важкувато, але нічого, ми впораємося, слухай. Є дуже багато наших людей, яким значно важче. Я не хочу скаржитися. В мене все, слава Богу, я живий, здоровий, можу допомагати своїй країні, своїй армії, цим і займаюся. Вона якось каже, давай більше відпочивати, чи такого немає? Так, каже. А ти кажеш, ні, нам треба збирати. А я кажу, давай щось придумай. І, на цьому все закінчується. Слухай, мені навіть кудись вибратись, поїхати або змінити обстановку, це вже відпочинок. Я вважаю, що відпочинок – це не коли ти нічого не робиш, а коли ти змінюєш вид діяльності. Переключитися, спортом зайнятися. Це теж певною мірою для мене відпочинок. Я останнім часом сильно вдарився в спорт і 6 днів на тиждень тренуюся. О, красунчик. А я дивлюсь, біцуха трошки підке. Ні, біцуха така. У мене проблема, що в мене одна рука поранена була, а з другою там інше пошкодження в мене було, я впав. Якось дуже тупо, не буду навіть розказувати. І тому, я не можу нормально руками своїми зайнятися, але мені треба трошки більше м'язів ще набрати. А ти скажеш, яким спортом займаєшся, чи краще не треба? З того, що я можу сказати, це те, що я бігаю. Але не тільки бігаю. Слухай, ви заручились, тобто буде незабаром весілля, правильно? Чи все ж ми таки, ніяк не заплануємо весілля. Слухай, для будь-якої жінки це дуже важливо. Та і для мене це важливо, так. але ми ще поки не запланували конкретної дати. Це просто через те, що повномасштабна війна якось... І повномасштабна війна, і є там деякі ще нюанси. Я сподіваюся, що наступного року вийде. Ага. Це бачиш, за це вже люди будуть хапатися. В цей день все одно вийде відос на ютуб-каналі Сергія Стерненка, правильно? Так. По-любому, навіть ти будеш в піджачку, все... Навіть якщо щось екстраординарне станеться, то все одно вийде відос. Друзі, ми потрапили святая святих в офіс фонду
спільноти Стерненка. Не часто тут бувають журналісти, скажімо так, але бувають. Така закрита. Да? Ну так, закрите місце. Це наш директор Олександр Скарлат, директор нашого фонду, мій друг і людина, без якої ми би не займалися тим, чим ми займалися. Чому ви ось тільки нещодавно організували фонд і для чого вам саме фонд був потрібен? Ви могли б так само далі збирати гроші, купувати дрони і Та, передавати? ми могли би, але ми вперлися в нашу операційну спроможність. Ну, умовно кажучи, нас працювало тоді до фонду 5 людей, з яких 2 діючих військовослужбовців, які досі з нами працюють. І ще один там мій друг, який нам відоси монтував, ну, відеоуражень під збори. Ну, ми почали зашиватись просто. Слухай, коли ми на той момент охопили 550 плюс різних підрозділів, і Кожен раз подзвонить. Да, і закупили 150 тисяч плюс на той момент до створення фонду FPV. Ну, це важко такою малою кількістю людей справлятися. А щоб працювала більша кількість людей, треба вже мати якусь структуру, бюджет, платити людям якісь зарплати і так далі. Нам бізнес допомагає, трошки допомагає, і ми можемо платити людям зарплати. Плюс наші можливості значно зросли, тому що ми змогли залучати тепер і бізнеси, тобто юрособи можуть донатити на русоріз і вже це роблять. Скільки людей у вас працює? Станом на зараз разом з технічним персоналом 29, по-моєму, людей. Ось це не співставно з фондом там Сергія Притули і «Повернись живим». «Повернись живим», я розумію, там більше 150 людей, у Притули, здається, більше 70, так? Ну, у Притули 100 з чимось, у «Повернись живим» теж 100 з чимось під 200, по-моєму. Ну, це треба в них питати. Але це обумовлює специфіку роботи. Тобто у нас фонд займається проектами в більшій мірі пов'язаними з FPV-дронами і іншими дронами. А в інших фондах величезні проекти ще, окрім дронів, є купа різних проєктів. Так, у Притули є гуманітарний напрям, наприклад. У «Повернись живим» є там пов'язані з навчанням проєкти. Ми зосередились виключно на дронах, тому що ми хочемо бути фахівцями в цій галузі. Вважаю, що ми є фахівцями в цій галузі. І максимально ефективно в такому випадку ми можемо саме займатися тематикою дронів. Ми би могли займатися чимось іншим, але тоді ми би не мали би такої експертизи. А зараз ми можемо сказати, написати на Міноборони і сказати їм, на що варто звернути по частотах при контрактуванні, тобто дати своє бачення щодо перспектив розвитку галузі і багато інших моментів. Тобто ми в одній галузі працюємо, але в цій галузі ми працюємо професійно. Ти згоден з тим, що це найхайповіша тема, тому що, наприклад, там на рації зібрати, чи на навчання, чи на якісь такі речі набагато важче? Хто створив цей хайп? Відповідно, підрозділи, які з нами працюють, і є законодавцями цієї нової течії військової. Дивись, так працює зараз медійка, і збори так працюють. Ти маєш щось людям показати, щоб вони отримали дофамін і щоб вони захотіли задонатити. Інакше, на жаль, не працює. Але ми FPV-тематикою почали займатися ще з 22-го року, коли нею практично ніхто не займався. Там, я знаю, що плюс-мінус в один час з нами тільки корпорація монстрів теж купувала кілька FPV. І ми тоді купували 2, 3, 4 FPV-дрони. Але ми цим напрямком ще з тих часів займаємося і тільки ним і займаємось зараз. Ще з тих часів, з 22-го року, мало хто навіть вірив в цей напрям. Слухай, я пам'ятаю навіть цитати, не будемо казати вголос чиї, але люди деякі говорили, що FPV ще треба довести їхню ефективність, що це ще не факт, що вони ефективні. Це заява була станом на 2023 рік, коли вони вже в повний зріст працювали. Станом на зараз, ось ми коли записуємося, вже 226 тисяч закупили ми дронів і стали фактично найбільшим недержавним постачальником FPV. А за минулий рік, по-моєму, найбільше, ніж Міноборони поставили. Дивись, ви бачите конкретно на цьому фокусуватися, там в інші теми особливо не лізти, правильно? Тому що у вас все добре виходить. Так, ми в цьому розуміємось. Ми можемо лізти і в інші теми, можемо НРК зайнятися, наземними роботизованими комплексами. Але це потребує заново це все вивчати, шукати додатковий ресурс на це. Нам бракує зараз ресурсу і на те, щоб FPV нормально пушити далі. Тому ми зосередились на одній темі, але ми відповідаємо за те, що ми робимо, і ми знаємо, що ми робимо.
робимо. Краще займатися меншою кількістю засобів, але робити це професійно. Головний для нас – це військовий оператор безпосередньо, який цей дрон застосовує. Ми всі працюємо в його інтересах і робимо те, що йому потрібно, і даємо йому ті дрони, які йому потрібно. Тобто до нас, коли підрозділ звертається, ми не кажемо йому, ми можемо тобі дати тільки оце або оце. Ми запитуємо, що тобі потрібно, і ми знаходимо те, що йому потрібно. Ну, там, по частотах, по інших характеристиках і так далі. Чи є у тебе от чітка конверсія, що треба зробити стільки контенту, щоб стільки-то зібрати гроші, Так. щоб купити стільки FPV? Так. Розкажи про свою математику. Ну, випуск – це 300-500 тисяч гривень в залежності від того, скільки він набере переглядів. Це 12 оцих хвилин там в середньому, 15. Десь 10-12, так. 8 постів в Телеграмі – це ще плюс 2 мільйони десь. Ну, ще залежить від того, як писати. Нагадування в Твіттері – це ще якісь там 100-200 тисяч. Твіти англійською мовою – це ще пару тисяч доларів на PayPal, ну, в валюті. Декілька зустрічей провести. Декілька зустрічей провести. А буває, ти проводиш одну зустріч, і донор дає зразу 18 мільйонів. Це бізнес український, Та так? український бізнес. 18 мільйонів? Так. Ти можеш сказати, хто це був? Ні, не можу. Ну, може, ви Попросили напишете в не коментарях. казати. Тобто ти зустрівся про одну зустріч. Що ти людині сказав? Ну, Просто я поясни. з цією людиною я навіть не зустрівся, ми так поговорили дистанційно. Ну, людина побачила результат, людина вирішила допомогти, щоб ми масштабували тему, зокрема, протидії шахедам. Слухай, ну це ж 18 мільйонів за одну розмову. А ти просто показав ефективність, а ця людина що хотіла, щоб ти сам особисто це підніс? Ця людина шукала рішення, і вона його знайшла, ми їй підказали. От. І показали ефективність. Потім цій людині ми показуємо, як було застосовано, ну, куди пішли її гроші. Спецзвітність. Так, показуємо від документації до фото-відео отримання дронів і до відеозастосування. Є бізнеси різні, які донатять великі суми і не просять нічого взагалі. Кажуть, типу, не згадуйте нас. А є бізнеси, які можуть задонатити там 10 тисяч і попросити рекламу всюди. По-різному буває. Слухай, а ти розумієш, тобі треба більше контенту робити? Чи Так. такого? Тобто тобі потрібні ці відоси уражень для того, щоб збирати наступні гроші, так? Ну, це правило, яке ми підрозділом на початку співпраці говоримо, воно дуже просто звучить. Ми допомагаємо вам із дронами, ви допомагаєте нам зі зборами. Тобто ваша звітність – це гарант того, що ми зберемо ще кошти. Чому? Тому що звітність – це також і про довіру. Коли ти показуєш, куди пішли гроші людей, люди довіряють, люди донатять активніше. В принципі, довіра – найцінніший актив, який зараз є. Без довіри цих без зборів і вже більше ніж на 5 мільярдів гривень допомоги не було би. Ти дуже круто відчуваєш, що зараз працює. От мається на увазі, що те, що працювало в 22-му році, воно міняється, в 24-му не так. Що зараз? От на що люди донатять, на що вони реагують найкраще? Ну, люди реагують зараз на геополітичні новини і на обстріли в першу чергу. Ну, в принципі, це загальне правило, воно і не змінилося. Люди реагують або на дуже хороші, або на дуже погані події. І це впливає на динаміку донатів. Тобто Трамп сказав щось там дурне, Та, тільки ми донати, зможемо... Якщо ми правильно вибудуємо ситуатив на цю тему, то ми залучимо більше коштів. Так. Ну і плюс це репутаційна історія ще. Люди бачать результат і розуміють, що це працює, тому будемо донати. Так, нам дуже шкода, що ми поки не можемо показувати відоси збиття шахедів, але можемо інколи показувати скріншоти. Тут на офісі є деякі. А чому не можемо? Ну, скажімо так, держава попросила поки цього не робити. Ми пішли на зустріч. Я, Ну до речі, і ще деякі фонди. Да, я, до речі, чув це запитання до тебе, що, Ну, тобто мовляв, ми не зобов'язані цього робити, я маю це окреслити. Тобто на нас не покладено прямий обов'язок. Але ми пішли на зустріч, попросили так не робити. Окей, ми не робимо. Хоча, чесно кажучи, зараз я не бачу в цьому якоїсь потреби, ну тобто необхідності далі дотримуватися заборони. Можна було б її скасувати і дати відтяжку в місяць, наприклад, щоб ми за місяць після ураження могли щось показувати. Нам є що показати, і що місяць тому було, і 2 місяці тому дуже багато вже було збиттів шахедів. Я правильно розумію, що це йде мова про повітряні сили, які заборонили своїм підрозділом? Ні, вище, набагато вище, це не повітряні сили. Ага. Ну, коротше, є зараз заборона, сили оборони її дотримуються. Ми, хоч і не є складовою сил оборони, але допомагаємо силам оборони, ми також взяли на себе добровільно таке зобов'язання. Але з часом, я думаю, ця історія буде публічна і всі побачать, що дійсно
була проведена робота і результат якої всі згодом Ну, побачать зараз, і вже бачать. Зараз в рамках шахедорізу у нас під 500 збитих повітряних цілей підрозділами Сил оборони. Саме шахедів і Гербер. Дуже часто вам закидають, що, мовляв, ніяких звітів Стерненко не дає, так? Так і є звіти на Ні, сайті. так я розумію. Я зайшов до вас на сайт, там у вас там по цифрам, по дням, конкретно чек, і мені здається, це такий просто тупий дай. Да, для тих, хто не буде залазити і перевіряти цю історію. Я В тому подивився, як це числі робить «Повернись живим», як Час робить постправди, «Притулок». пропаганди. То це. Є ще типу чіпляються, що а чого у вас в квитанціях не вказано, кому ви заплатили? Тому що це з міркувань безпеки робиться. Тому що якщо ми зараз будемо палити, в кого ми купуємо інноваційні рішення, туди може прилетіти ракета. Це ж не так складно вирахувати та товку, подивитися, на яку був переказ. Тому ці дані вони зашифровуються. У нас, звісно, є оригінали платіжних документів, але з міркувань безпеки ми публікуємо деталізовану звітність з відтяжкою в місяць. Тобто, ну, умовно, 1 жовтня ми опублікуємо за серпень тільки звітність, за вересень ще поки ні. Ось, і замальовуємо чутливі дані, деякі назви виробів замальовуємо, деякі назви комплектуючих. У нас є Русаріс Special ще проєкт, це під конкретні спеціальні операції. Ми надаємо устаткування або засоби конкретні. От, і звітувати ж треба за витрати коштів? Треба. А як звітувати, якщо це під секретну операцію? Ну, ми замальовуємо навіть назви товару. Ну, типу, пишемо, що там відеопередавач, але який, з якими частотами. Ну, і плюс це через місяць публікується. Виключно з міркувань безпеки. А так, в нас звітність є про передачу дронів щоденна, де написано, кому, скільки, на яку суму передали. На сайті це все деталізовано розписано. В нас є звітність щомісячна, це аналітична звітність, де ми пишемо, скільки ми за місяць зібрали, скільки витратили, скільки чого закупили, куди найбільше передавали, скільки збито повітряних цілей, скільки уражено цілей. Ми почали вести статистику і уражених цілей. От, і є деталізована звітність. От, це та табличка, де вказано конкретно по днях, по датах, чого, скільки купили, скільки воно коштувало. Ми дуже маленька команда з маленьким операційним бюджетом. Але при цьому звіти по всім соцмережам йдуть. Але при цьому ми за минулий рік зібрали до створення фонду навіть 2,3 мільярди гривень. В цьому році за час роботи фонду вже більше, ніж 1,5 мільярди точно. Чи відчуваєте ви, що росіяни чи якісь там люди, які, я не знаю, яких назвати навіть, українці, які проти вас ведуть спеціальну роботу, тому що з'являються, я не знаю таке видання. Суть в тому, що вони кинули вам таку пред'яву, що ви, вмовляв, з криптогаманця частину грошей перевели на дикі шершні, а частину перевели $440 тисяч на якусь біржу, да, і 129 тисяч на анонімні адреси. Всі транзакції відомі, вони публічно, ми їх самі виставляємо, тобто це не є проблемою. На біржі можна продати криптовалюту. Ну, наприклад, зайшов нам біткоін образно, а нам треба за USDT купити дрони. То ми конвертуємо їх, можемо конвертувати через біржу. Тому це все, по кожній транзакції можемо. А такі донати криптовалютні, зазвичай це цільові великі донати, по яких ми звітуємо перед конкретними донорами, які ці гроші надають. За оцю пред'яву, що вони написали? Що це Там просто була вигадана історія, чи що? Ну так, слухай, у нас 100% крипти уходить на закупівлю дронів. Тобто ми прямо криптою можемо заплатити за дрони. Що ще? Так, я ще свої гроші віддаю. Тобто я за час повномасштабки своїх зароблених віддав близько 9 мільйонів станом на зараз гривень на збори донатів, на свої, не тільки на свої, на різні. Це виключно то, що я зі своїх зароблених це просто з Ютуба. Ну і магазин мерча ще в мене є. Крім того, є ціла криптоспільнота, яка саме вибирає цей спосіб для того, щоб задонатити на Русаріс, тому що їм це зручно, щоб не переводити в гривню чи в долар. Ми, виходить, зробили прямий донат на те, щоб закупити дрони. І так само, як в Диких шершнів, у інших виробників є такі самі гаманці, просто вони не публічні, тому що це Дикі шершні починали роботу як волонтерська організація «Фонд», а інші виробники мають криптогаманці, але їм закупають запчастини. Навіть нема сенсу. Тут пояснювати. Хто розуміє, перед донором показали все і пояснили. Та помийка, про яку ти говорив, що цитував, в них була ще одна пред'ява. Вони
говорили, Вони що... говорили, що ти купив квартиру в Києві. Так, в мене нема власного житла, тобто я людина, яка віддала 9 мільйонів гривень на армію, в мене нема свого житла власного. От, ну, для розуміння. Але так, я купив 10 квартир і так далі. На батька щось накинули, що він купив землю, типу, зараз. На батька накинули, що мій батько займається персики вирощує зараз. І десь там якийсь 1 гектар землі купив. Це дуже великі гроші в Одеській області купити таку землю. Ну, типу, мій батько, доросла людина, займається своїми справами і так далі, то хай займається. Я свого часу йому ще допомагав, коли виноград вирощували, то я саджав той виноград, який зараз збирають врожаї влітку. Там була інша пред'ява, у них була пред'ява, що не могли нам задонатити такі великі суми, тому що вони проаналізували трафік сайту, і там 60 тисяч користувачів за якийсь період вони подивились. Ну, типу, це дебілізм, тому що ну, 90% зборів відбуваються через Монобанку. Ти на сайт навіть не заходиш. Тобто, тобі, ну, от, якщо ми зайдемо зараз до мене в Телеграм, і тут бачиш структура поста яка. Що сталося, хто це зробив, заклик донатити. Натискаєш на заклик донатити, на банку. І в тебе відкривається банка зразу. Тобто тобі не треба заходити на сайт. Звісно, тому сайт менше дивиться людей, ніж донатять. До речі, та. Добре, що Та я можна відкрив. взяти будь-яку тезу і викручувати як... Помовчіть секунду. Дорогі друзі, пані та панове, у мене до вас є дуже велике прохання, оскільки в нас є ще дефіцит русорізу, закиньте негайно 2 гривні на баночку. Це дуже-дуже важливо. А що саме 2 гривні ти вибрав таку тему? А чому не 2? 2 гривні – це те саме, що 20 і 200 просто для одних людей. Тому що маленькі донати – це велика сила. В нас, наприклад, більше 50% місячного бюджету складають донати менше, ніж 500 гривень. Тобто люди невеличкими донатами роблять велику справу. Ну, от, наприклад, за серпень у нас 311 мільйонів було зібрано, і от з них, рахуй, більше половини – це маленькі донати. Більше, ніж 150 мільйонів – це маленькі донати. Тому 2 гривні мають велику силу. Слухай, ще трошки про контент. У тебе є розуміння, чому українці настільки рефлексують все одно по якимось там російським блогерам, російським заявам? От, наприклад, там Пугачова виступила зразу там в інтернеті, в Твіттері Пугачова. Київстонер вийшов, щось там напередів. Ну, Київстонер – це зрадник України, давай трошки його в іншу категорію віднесемо. А якщо ми говоримо про Пугачову, ну, слухай, багато людей ще не відмовилися від російської так званої культури. Багато людей досі слухають російську музику, але вони не розуміють, що їм немає місця в російській культурі. Російська культура – це культура вбивств, це снахачество, це відрізання голів. Російська культура – це вбиті діти в Кривому Розі. Російська культура – це воєнні злочини. Ви оцього хочете? Ну, це таке філософське питання. Але якщо ти торкнувся теми Пугачової, то я тобі скажу, що це її інтерв'ю – це дуже класний іпсон на російську аудиторію. Тобто наша операція крута. Ні, я не знаю, чия це операція. Можна це Стерненко за Пугачову. Я не знаю, чи це операція і чия це операція, якщо це операція, але в плані інформаційно-психологічного впливу Круто. на населення противника це непогано. Просто це не для нас контент. Це для росіян. От хай росіяни це дивляться, а українцям, я вважаю, це не варто дивитися. А як ти ставишся, наприклад, там, до Галкіна, от у таких людей, росіяни, які там відкрито пішли проти такої Ніяк позиції? не ставлюсь. І вони, якщо... Це ж теж інформаційно, Слухай, психологічна операція. хай вони працюють на свою російську аудиторію, але до нас нехай не лізуть і нас нехай не чіпають. Вони так вчинили, тому що це єдина адекватна, нормальна реакція просто здорової психічно людини. Та? Ну, типу, ти, якщо психічно здоровий, ти не можеш підтримувати невиправдану, неспровоковану збройну агресію і воєнні злочини. Ну, давай будемо відверті. Чи маємо ми їх цілувати в дупу за те, що вони психічно виявилися кращими, аніж інші росіяни? Я впевнений, що ні. Чи маємо ми там їм роздавати паспорти? Я теж вважаю, що ні. Але чи мають наші спецслужби з ними працювати? Я вважаю, так. Наші спецслужби
мають працювати з усіма російськими артистами, наші спецслужби мають працювати з оточенням Кадирова, з чеченцями, які знаходяться зараз в Ічкерії. Наші спецслужби мають працювати в Дагестані, в Бурятії, в цілому на Північному Кавказі. Там дуже багато роботи є для наших спецслужб, і навіть деяких наших затятих і відвертих ворогів ми можемо використовувати і в наших інтересах. От, дуже гарним прикладом свого часу, ну я не знаю, чи він мав якесь спілкування з нашими спецслужбами, але Пригожин – це був хороший приклад. Пригожин – собака, яка має горіти в пеклі. Але якщо ми можемо його використати умовно там для якихось дестабілізаційних дій всередині Російської Федерації, чи маємо ми це робити? Звісно, маємо. Але з моральної точки зору мати з ним хоч якийсь діалог і комунікацію, ну це теж неправильно. Та? Але спецслужби мають цим займатися. Ну, це така тема. Тут я не буду казати нічого напевно. Просто тому, що я не знаю. Я запитав за Київстоунера, і я, дивившись там відрізки того, що він говорив, мені здається, що це може бути якраз російська дуже крута операція, тому що ті тези, які він ніс, да, там, про мобілізацію, що там б'ють, знищують, подивіться, що відбувається там і так далі. Мені здається, що це дуже круто, ну, може бути з боку Москви працювати цей інструмент. Абсолютно складно. Ну, якщо ми говоримо про таких, як Дудь, то, можливо, взагалі це проєкт російських спецслужб, який грає роль опозиціонера. Ми маємо недооцінювати нашого противника. Він дуже має хорошу школу агентури і, в принципі, традицію вербування агентури. Та. Можемо згадати, як був обмін між росіянами і американцями, і повернули до Російської Федерації двох, чоловіка і жінку, громадян Аргентини, які були російськими агентами, і навіть їхні діти не знали, що вони росіяни. Поки їх не обміняли, аж до того моменту. Розумієш, наскільки глибоко інспірована була, наскільки глибоко була інфільтрована, точніше, ця агентура, от, наскільки професійно вона виконувала свою роботу. І сьогодні, на жаль, і у нас дуже багато російської агентури, і у війську є російська агентура, і деякі представники влади теж є російськими агентами. Це закономірно, питання тільки в тому, як держава бореться проти цих агентів. Тому, повертаючись до Дудя, ну я не знаю, на кого працює Дудь, але його наративи точно не такі, які сприяють адекватному завершенню російсько-української війни. Тобто ти теж бачиш, що такі... А якщо просто з позиції того, що він робить просто цікавий контент, який мені там... він не цікавий, якщо чесно. Я не знаю, що там може бути цікаво. Ні, я просто здивований, що люди настільки там реагували на Київстоунера там і так далі. Люди реагували на Київстоунера, тому що Київстоунер, він, ну, типу, як українець. Чому я кажу типу як? Тому що я не впевнений. Ну, тому що людина, яка в 21-му році сиділа отут в Києві і скандувала «Росія», ну, для мене це ворог. І те, що він виїхав з країни, це теж багато про нього говорить. Він, маючи свою велику аудиторію, зараз міг би допомагати своїй країні вистояти. Взагалі, я вважаю, якщо ти там маєш велику аудиторію, якщо тебе дивляться, слухають чи читають, ти зобов'язаний це використовувати на допомогу своїй країні. Інакше бути просто не може. А якщо ти це не використовуєш для того, щоб допомогти своїй армії, своїй країні, ну то ти не хороша людина. От тому Київстоунер для мене не хороша людина. Скільки разів і як він допоміг українському війську? Та ніяк не допоміг. Може десь там якийсь він щось збирав на початку, якщо не помиляюсь. Дмитрук теж на початку щось збирав, знаєш. Ілля Ківа теж казав «Слава Україні». Слухай, мене вразило просто, що він нього запитав за Путіна, і він дуже довго не міг відповісти. Не міг відповісти. Для мене це був показник. Про що далі говорити? Він дуже підбирав слова, знаєш, коли... Те, що ми зараз з тобою навіть його обговорюємо, це вже забагато честі для нього, направду. Окей, я бачив, що ти реагував на заяви деяких представників влади, які, до речі, входять, здається, в оборонний комітет. І там були такі слова сказані про те, що хто б там що не казав, а війна вже потрошку йде на спад. Так, це Веніславський казав. Я просто зварився, ну, типу, що курить цей чувак, тому що всі, хто спілкується з військовими, чи там мають знайомих, чи їздять туди, вони знають, що не пахне взагалі ніяким завершенням абсолютно. Можна навіть з військовими не спілкуватися. От як ти думаєш, коли балістика прилітає по Дніпру або 100 шахедів летить на Київ, це ознака завершення війни? Ну,
Ідіотизм. Це просто бажання видати бажане за дійсне. На жаль, війна не завершиться цього року і, ймовірно, не завершиться наступного. Війна може призупинитися в разі, якщо Росія економічно не буде стягувати цю війну, а якщо в росіян не вистачатиме грошей, вони просто не зможуть наймати нове м'ясо. І Україні варто було би дотримуватися, напевно, стратегії, берегти максимально свої усі ресурси, передусім людські, для того, щоб коли цей момент настане, вдарити так, щоб воно впало. Напевно, в нас інша стратегія, не знаю. Я не бачу жодної ознаки завершення російсько-української війни станом на сьогодні. Росіяни не демонструють нічого, що би могло на це вказувати, або навіть давати якісь ілюзії для цього. Тобто це тільки риторичні прийоми. Путін каже, ми готові завершувати і сідати за стіл переговорів. Ну що, ми віримо Путіну? Відколи це? Ти знаєш, одна людина сказала військовий, що дипломатія в цьому випадку виступає продовженням просто війни. Тобто вони, ну і Гітлер так само, коли він там нападав на західних союзників наших, він казав, я не хочу воювати, давайте переговори. Давай. І мені це дуже нагадує цю історію. Так і є. Ну, вони насправді використовують всі ті самі прийоми, що і Третій Райх. Відмінність тільки в тому, що Третій Райх хоча б казус беллі намагався зробити, а ці навіть казус беллі не придумали. Тобто, ну там же ж був Глявіцький інцидент, коли німці перевдягалися в поляків і нападали на німецьку радіостанцію чи прикордонну станцію. Ось, а ці ж нічого навіть не придумали. Ну, будку ФСБ розбомбили. Це ж навіть на казус беллі не тягне. Тому таке. Таке. Я думаю, що вважаю, що ми всі маємо бути реалістами і не думати зараз ні про які вибори, ні про яке швидке завершення війни. Якщо швидко закінчиться і росіяни впадуть і так далі, супер, клас, але завжди це правило, ну, по життю навіть у мене таке, завжди варто готуватися до найгіршого. Тому що якщо буде краще, супер. Якщо станеться найгірше, ти будеш більше підготовленим. Відповідно, зараз ми всі маємо виходити з того, що війна не завершиться цього наступного року. Можливо, до кінця 2030 року не завершиться. Я не знаю. Ось. Але ми маємо виходити саме з цього. І з цього будувати нашу оборонну стратегію. А ти дуже, в матеріалі взагалі того, що відбувається в нашому війську, і те, що ти сказав, що ви там координували окремі підрозділи, чи була тобі якась пропозиція зайти вже як на державницьку позицію і займатися саме цим? Мені пропонували одну з посад в Міністерстві оборони за часів минулого міністра. Але я не погодився, тому що я не бачив можливостей діяти незалежно, хоча б там більш незалежно, аніж як це сказати? Я б не міг би привести свою команду, я б не міг би ухвалювати свої рішення, а бути просто гвинтиком я не хочу. Я хочу, якщо я за щось беруся, щоб це давало конкретний результат. Я не людина процесу, мене не цікавить сам по собі процес. Процеси важливі, але якби мені був цікавий сам по собі тільки процес, я би чимось іншим, напевно, займався би. А яку б тобі позицію таку запропонували, що ти б сказав би, я заходжу з командою, я готовий? Я не хочу про теоретичне говорити. Сенс про це говорити. Якщо щось будуть пропонувати, будемо дивитися. Як не будуть, то не будуть. Я вважаю, що я зараз цілком важливу роботу роблю разом зі своєю командою роблю для нашої оборони, для нашого війська. Ми втілюємо в життя багато інноваційних рішень, сприяємо їхньому масштабуванню, і це має реальний результат як на полі бою, так і в нашій протиповітряній обороні. Я хочу бути максимально ефективним зараз і корисним своїй країні, своєму народу. В якій ролі – це вже питання вторинне. Ти розумів, що десь тебе просто хочуть використати, заюзати, що от Стерненко підключився до міністерства? Це було б дуже так, звучало б з точки зору піару серйозно. Може бути, не знаю, може бути. Нас намагались використати один раз виробник досить неякісних дронів, які, на жаль, досі контрактуються. То він просив, щоб ми в нього купили хоч одну партію дронів. Для того, щоб потім казати, щоб в нього була галочка, що ми в нього купуємо. Ми, звісно ж, відмовилися, тому що для нас репутація має величезне значення, і ми не будемо нею ризикувати. Слухай, я не хочу червоніти потім перед хлопцями, що ми їм якесь г***о поставили, а не нормальні дрони.
Слухай, одна з твоїх останніх резонансних заяв, ти сказав, що 60% дронів, які купує держава, їх або треба там перепрошивати, або ну, коротше, вони не працюють. Або взагалі не придатні. Так, слухай, ну це ж взагалі супер зашквар. Ну це абсолютно, ну прикинь, як неефективно держава використовує ресурси. Дивись, тобто тут ми ходимо, дай 2 гривні, а там просто мільярди витрачаються і викидаються на вітер. Ну дивись, проблему треба розділити на 2 складові. Перша складова – це занадто довга тривала логістика і процедура контрактування, унаслідок якої дрони застарівають, поки вони потрапляють на лінію бойового зіткнення на фронт. І це одна сторона цієї проблеми. Друга сторона – о, поїхав мопед. Твоя улюблена тема, я знаю. Ні, просто в мене інших слів. Я теж не люблю таку. Значить, друга сторона цієї проблеми – це відсутність контролю якості закупівель. Це велика біда. І формування потреби Генеральним штабом за конкретними найменуваннями, а не за характеристиками. Тобто ГШ спускає на Міноборони, бо Міноборони виконує те, що робить ГШ. Така процедура. ГШ спускає і каже, ви маєте купувати дрон під назвою А, Б і В. І все, і тим немає куди діватися. І вони купують саме оці визначені дрони. А контролю якості при цьому може не бути зовсім. Генштаб каже, ви маєте купувати ось оці дрони. Так, і в результаті деякі дрони, які непогано себе показали, вони менше контрактуються. Дрони, які можуть бути сумнівної якості, вони взагалі можуть не потрапити, вони навпаки якраз можуть потрапити на державні контракти на досить великі суми коштів. Але я тобі скажу, після цієї заяви був фідбек, і ми надали наше закрите дослідження на основі опитування 128 операторів дронів щодо якості державних поставок. І взагалі ми би хотіли на базі нашого фонду створити аналітичний центр, який системно буде робити аналіз по застосуванню FPV, перспективам розвитку FPV і надавати державним органам і установам рекомендації. Що вас заважає зробити це зараз? Зараз та ресурсу не вистачає. Просто ресурсу. Ми маленький фонд в плані команди і бюджету операційного. Тобто в нас менше 30 людей працює, але при цьому ми на 2-му місці за річним оборотом. Напевно, у кожної української сім'ї є ось такий альбом з улюбленими фотками. І сьогодні ми подивимося світлини якраз Сергія Стерненка, те, що він любить. Це ураження росіян. Те, що вам постійно закидають і кажуть, от вони зацікавлені збирати гроші, тому що за законом можна на діяльність там забирати 20%. Да? Чи можете розкрити, скільки ви забираєте з цих сум, які заходять на діяльність фонду? 0%. По-перше, у нас створено спеціальний рахунок для донатів на дрони, на русоріз, так називаємо. Окремо є створений рахунок на операційну діяльність. І люди, які хочуть свідомо задонатити саме на операційну діяльність, вони донатять. Що таке операційна діяльність? Це для того, щоб заплатити зарплати співробітникам, юрист, бухгалтер, менеджер, і так далі. А по суті, на більше нам і не потрібно. По факту, для організації певних моментів, для того, щоб функціонувати. А все витрачається на дрони в той же день. От ми збираємо фонд на рахунок, на наступний день оплачуються рахунки і відвантажуються дрони в підрозділ. Тобто грошей від компанії вистачає, щоб операційну діяльність закривати повністю, так? Так, плюс треба розуміти, що є спеціально створена монобанка, на яку люди можуть з підписками задонатити на операційку. Є окрема монобаза на русоріз, а є окрема монобаза на операційку. Нам вдалося вийти погуляти по Києву на Трухановому острові. Да? І Труханов – це така особлива постать, напевно, в твоїй історії.
нинішній мер Одеси. Як ти вважаєш, взагалі, це місто, воно буде без нього в найближчий час? Чи він настільки вже закріпився? Я просто багато про нього читав, про різні паспорти, про те, скільки він там впливу має, бізнесу і так далі, що його дуже важко посунути. Ну, ми не дарма обрали цю локацію, я хотів потоптати Труханова. Слухай, ну по Труханову, це замовник 3 нападів на мене. Перших 3. Прям замовник. Ти Це вважаєш? замовник. Я знаю, що він замовник. Ну, просто це Я настільки знаю, впевнено ти кажеш. Я знаю, через кого він замовляв, яку роль хто виконував. Потім вже організатором безпосередньо нападів був Олександр Подобєдов, який зараз знаходиться в Одесі і прекрасно себе почуває. Непридатний, їздить за кордон на відпочинок, в нього все класно. Займається рекетом, бандитизмом. Прямо зараз? По сьогоднішній день і в нього все класно. Геннадій Труханов, ну дивись, тобто в мене є до нього особисте ставлення, очевидь, тому що це людина, через яку мене мало не вбили, якщо його можна називати людиною. Разом з тим, він громадянин Російської Федерації. Вітаю. Він громадянин Російської Федерації. І я думаю, що тут будь-які дискусії в подальшому мають бути закриті. Якщо він громадянин Російської Федерації, як він може бути мером мільйонного стратегічно важливого міста під час Великої російсько-української війни? На моє переконання, не може бути. Плюс він же ж не просто там має російський паспорт, а він і далі демонструє антиукраїнські погляди. То Пушкіна захищає, то за русський язик, щось там ходить, розказує, за велику руську культуру, тощо. Тобто він не змінився. Я впевнений, що якби російські війська дійшли так, як вони, на жаль, дійшли до Херсона, якби вони так само дійшли до Одеси, це був би другий Сальдо. Угу. От я в цьому на 100% переконаний. Хтось його посуне найближчий час, як ти вважаєш? Просто дивись, у нас є структури, які займаються цим. Ти говориш про що у нього Так. паспорт, що він працює з росіянами, і нічого не відбувається. Дивись, щоб його посунути, є кілька способів. Спосіб номер 1 – вибори. Неможливо, тому що повномасштабна війна триває, воєнний стан запроваджено. Спосіб номер 2 – утворення військової адміністрації. І таким чином, відповідно, він втратить значну частину своїх повноважень, які перейдуть до очільника військової адміністрації. Але це буде людина, яку будуть призначати по вертикалі президента. Так за законом сьогодні у нас передбачено. І варіант 3 – притягнення особи до кримінальної відповідальності і набрання вироку щодо неї законної сили. Щодо 3-го пункту, зараз по ньому 2 кримінальних провадження в Вищому антикорсуді, здається. Одне по створенню злочинної організації, друге по масштабних розкраданнях, там на 100 плюс мільйонів гривень. І ці засідання постійно відкладаються, тому що він на них не приходить, тому що, наприклад, один раз він в Німеччину поїхав, не прийшов на свій суд, бо йому захотілося в Німеччину. Він взагалі зараз мало не щомісяця катається в Німеччину. Тому така ситуація по Труханову. Ти так сказав впевнено, що це саме він тебе замовляв. Та, звідки в я тебе на така 101%. переконливість? Звідки? Які це факти? Це має бути запис його розмови чи що? Він може сказати, дивись, на той момент ти не був таким супер, як зараз, відомим, впливовим і так далі. Ти був активістом в межах Одеси, Одещини, так? Я був одним із багатьох, на кого протягом 17-18 років вчиняли напади. Тобто там же ж була серія нападів. Так, тоді, це пам'ятаю. Тоді Олег Михайлик, його мало не вбили прямо біля обласного управління поліції. І випадково на камери ніхто не потрапив. Обласне управління поліції, де мільйон камер, не знайшлося відео, розумієш? Він пережив клінічну смерть. Григорій Козьма і Михайло Кузаконь їх намагалися вбити, інсценувавши ДТП. Світлана Підпала і Аліна Радченко, їх просто вдень в центрі били винайняті чорти, які зізнавалися потім, хто їх винайняв, чому. По мені Подобєдов розповідав виконавцям, що треба поламати нациста, який заважає Труханову, лізе не в свої справи і так далі. В нас є свідок, який це розповідав. Плюс є ще багато іншої інформації, яка, скажімо так, не в процесуальному порядку здобута, яка на це вказує. І тому я на 101% впевнений, що це було замовлення Геннадія Труханова. Ти сказав, що Труханов недостатньо змінився. Що б для тебе було достатньо, щоб ти сказав, чувак перепрокачався, він з нами? Таке питання, я не знаю.
Ну, є ж люди, які трансформувалися, Ну, так? ти можеш уявити, що Мураєв щось зробить, і ми скажемо, він тепер патріот. Ну, він же ж, до речі, друг Мураєва і Рабіновича. От, тому, ну, є випадки, коли можна сказати, що людина змінилася. Та? От ми там перед записом говорили про Усика, про Ломаченка. Я вважаю, що Усик змінився абсолютно щиро, і він зараз великий молодець. Але я цього не можу сказати там, про багатьох політиків. Про Ломаченка, да? Він з твого міста, Так. Білгород-Дністровський. І у тебе була з ним така заочна розмова в інтернеті, він на тебе наїжджав, ти на нього наїжджав, тому що він писав пост і не сказав, хто обстріляв школу, правильно? Ну, то він кончений просто. Що я тобі можу сказати за Васю Ломаченка? Ну, інколи краще мовчать. Ну, у нього голова для того, щоб їсти. Але не для мислення, вочевидь. Тому що, якщо людина любить свою країну, своє місто, він же ж патріот міста в першу чергу. Він, я нагадаю, до повномасштабки виходив на ринг з прапором міста без прапора України. Я теж патріот і своєї малої батьківщини, і України. Але якщо він на 3-му році повномасштабної війни, коли росіяни ракетою б'ють по його місту, по навчальному закладу, не може сказати, що це зробили росіяни, то він з цикун, або чорт, в мене інших слів для нього просто немає. Тому що важливо називати речі своїми іменами. Тому що якщо ти людина зі світовим іменем і маєш величезну аудиторію, то на тобі відповідальність в рази вища. Одна справа, якби це там, не знаю, маловідома якась людина щось би сказала і не назвала, хто агресор, на нього б ніхто уваги не звернув. Але коли це робить Василь, коли це людина, яка є світовим чемпіоном, демонструє таку позицію, це означає, що вона і світу відправляє сигнал, що все не так однозначно. Тому, як на мене, Василь Ломаченко має забути про виїзд за кордон. Я не розумію, чому його зараз досі випускають за кордон. Чому він може полетіти в Штати і обійматися з кентами Кадирова? І це є на відео вже під час повномасштабної війни. Як? Чому в нього є підстави перетинати зараз державний кордон взагалі? Я цього не розумію. Він має бути обмежений у своїх правах у виїзді за кордон, безперечно. І, можливо, і нести іншу відповідальність за глорифікацію агресора. Тому що він досі навіть не видаляє в себе зі сторінки відео, де там подяка вежливим людям з російськими прапорами. Тому Вася обрав сторону, і це неправильна сторона. Коли ти був зовсім юним, ти радів його перемогам в боксі? Там пишалися, що він з Білгород-Дністровського і так далі? Він українець, в першу чергу, я радів і перемогам Усика. Я пам'ятаю, що я стежу, коли він ще на Олімпійських іграх брав участь в боксі. Вася ж теж, здається, в Олімпійських іграх брав участь. Звісно, я радів, але війна все змінила. Війна – це випадок, це ситуація, коли багато в чому є чорне, а є біле, і ти маєш обирати сторону. Не може бути під час Великої війни позиція посередині. Не може бути позиція, що я не скажу, хто завдав удару по моєму місту. Як це? Це в першу чергу антилюдяно. От це те, що варто сказати. Це в першу чергу показує, що йому насрать на людей. На наших людей, які гинуть, яких вбивають росіяни. Тому що, якщо в тебе є хоча б крапля співчуття, емпатії до свого народу, до своїх людей, ти не можеш, промовчати, що це росіяни вдарили по твоєму місту. Як? Не знаю. Уявімо, що йдемо по вулиці, і там на твого друга хтось нападає, починає його бити. Ти ж заступишся за свого друга. Або хоча б скажеш щось, не знаю, ти не будеш просто стояти і дивитися осторонь. А якщо ти стоїш і дивишся і нічого не робиш, значить тобі плювати. От так само і Васі плювати на Україну і плювати на наших людей. То чому тоді ми маємо його поважати? Я його зневажаю. В вашому місті, як до нього люди зараз ставляться? Цікаво. Дуже по-різному, але він серйозно втратив авторитет, я тобі скажу. З того, що я бачу навіть там по місцевих групах, місцевих каналах, в коментарях, Васю вже через один проклинають. Тобто до нього ставлення змінилося. Я тобі скажу, і до мене частково ставлення змінилося. Чому? Тому що побачили, хто є хто чим займається. Тобто до тебе було погане ставлення, стало добре? Здебільшого так. Я тобі скажу, південь Одеської області складний в плані настроїв регіон. От ми з тобою говорили, південь Одеської області складний в плані настроїв регіон, але багато людей прозріли від початку повномасштабного вторгнення і зрозуміли, хто ворог, хто агресор. Ти сказав, що ти з Одеси, з Одеського Євромайдану, потім поїхав на Євромайдан канонічний, основний. На Революцію Гідності.
Що ти там робив? Розкажи, які от ключові події, що ти пригадуєшся? Ну, я досить пізно потрапив на Майдан. Така розв'язка якраз була в кінці. Ну, я потрапив 14 лютого, перший раз тоді було так зване перемир'я. От, ми тоді познайомилися з Ярошем, походили, подивились та й поїхали назад, бо нічого не відбувалося. А потім, коли почалися розстріли 18 лютого, то ми, звісно ж, зібрали речі і всі поїхали нашим одеським осередком, поїхали в Київ. Їхали різними маршрутами, різними шляхами. Я їхав потягом, там інші їхали машиною, треті їхали іншою машиною. Ми їхали потягом і зійшли в Козятині і пересіли на машину, інші потягом їхали до кінця. Ну, коротше, ми не знали, чи ми взагалі доїдемо до Майдану. Ми думали, що Перехоплять. Так, що нас перехоплять, що ми там помремо в сутичці з мінтами десь на вокзалі в кращому разі і все. Але доїхали і вранці, рано вранці 19 лютого ми вже були в столиці і потрапили в вир подій от 19-20 числа. Що ти пам'ятаєш, де ти був, що було на твоїх очах? Я пам'ятаю, що нас рано вранці 20 лютого підняли по тривозі. Я спав в наметі одеському, яким тоді завідував дядя Гріша. Смішний чолов'яга з півдня, теж Донецької області, Інчі-Гагауз. Ну, коротше, такий прям південняк. От, і десь нас чи 6:30, чи ну, біля того часу нас розбудили і сказали, що Беркута штурмують. Всі бігом на барикади, тримати оборону. Ми побігли на барикади. Біля пам'ятника засновникам Києва наша позиція тоді була. От, ну і ми давай щось там кидати коктейлі, каміння, тримати щити. Ось, я тоді зрозумів, що коктейлі – це не моє. Чого? Ну, то я себе швидше підпалю, ніж кудись його докину. От, і потім ми пішли в контратаку всі разом. Це дуже хаотично все тоді відбувалося. І мені дуже пощастило, тому що я пішов, от якби я стояв трошки правіше, я би пішов на Інститутську. А я стояв трошки лівіше, прямо по Хрещатику біля пам'ятника засновникам. І нас понесло прямо в бік Європейської площі. От ми тоді взяли 3 мінтів в полон. Потім здалась ціла рота ВВшників. Прям здалось? Так, це десь вже після обіду було. От, я пам'ятаю, що я дуже задовбався. Я пам'ятаю, я сидів, курив на простреленій зупинці на Хрещатику, коли бої закінчилися. Тобто там уже пішли розстріли на Інститутській, да? А ви просто в інший бік пішли, правильно? Коли були розстріли на Інститутській, ми просувалися по Хрещатику в бік Європейської площі. Потім, коли вернулись, побачили величезну кількість вбитих тоді. Ріки крові, буквально, в мене навіть фотки є на телефоні, де там замерзла земля і от такі потьоки крові. Слухай, це ж взагалі шок, да? Тобто тоді були протистояння, до цього просто штовхалися, бились там і так далі, а тут вони просто стріляли. Ну і мені 17 років. Ну і як ти це все пережив? Як це важко, звісно. Я коли 22 лютого труни несли, спершу прикотили Юлю Тимошенко на сцену на цьому візочку, а потім, коли несли труни, я плакав. Було важко. Ти вважаєш, це третя сторона стріляла? Чи це конкретно... Та ні, це мінти стріляли. Мінти стріляли? Я не бачу ніякої конспірології в тих подіях того дня. Це стріляли мінти. А чому ти вважаєш, вони почали стріляти? Наказ отримали та й почали стріляти, хотіли придушити протести. Ти знаєш, якщо ми говоримо про Майдан, то тут важливо подивитись на геополітичне значення. Я впевнений, що якби не Революція Гідності, якби не Майдан, то ми зараз були би другою Білоруссю. Якби ми тоді програли, у нас не було би зараз жодних прав та свобод, ми були би зараз придатком Російської Федерації, і наша територія, і наше населення, наші люди використовувались би зараз для подальшої агресії проти країн Європи. Тобто у нас варіанту або ми б'ємося за себе, або ми б'ємося в інтересах Росії проти Польщі, проти країн Балтії і так далі. У нас і зараз такий самий варіант стоїть. Тобто війна з Росією, я вважаю, була неминучою, абсолютно. Або ми з ними, або ми під ними, або ми проти них. Вони в будь-якому випадку намагалися би зруйнувати нашу державність і нас захопити. Просто Путін розглядав 2 сценарії. Сценарій А – м'яке поглинання на кшталт білоруського, де людей катують і забивають в СІЗО за те, що вони щось не так сказали про Лукашенка. І варіант другий – це збройне захоплення. До збройного захоплення країни в 2014 році він не був готовий,
тому захопив тільки частину території. Потім, у 22-му році, він себе дуже сильно переоцінив, ну і сталося те, що сталося, повномасштабне вторгнення. Але Майдан, Революція Гідності, на моє тверде переконання, як і перед цим Помаранчевий, як і Революція на граніті, стало подіями, які перетворились на цемент нашої нації. Тобто ми навчилися більше взаємодіяти одне з одного, розуміти одне одного, довіряти одному, допомагати одне одному в критичній ситуації. І в нас почали з'являтися дуже сильні горизонтальні зв'язки. І ці горизонтальні зв'язки нас по сьогоднішній день, я впевнений, тримають, і ми тримаємося завдяки цьому в тому числі. Як Тобто ти вважаєш, ми стали сильнішими. згоден з тобою абсолютно. Як ти вважаєш, чому мінти, які стріляли, потім просто розвернулися, там втекли, хтось здався і так далі? Чому вони не продовжили і просто не знесли Майдан, якщо у них була зброя, у них були сили, можна було армію вводити і це все просто зачищати? Це треба вже Ольгу Худецьку питати, вона дуже добре в матеріалі щодо справ Майдану. Я можу висловлювати тільки припущення. Ні, ну ти ж бачив це все, якби. Одні люди, дивися, мені люди такі сказали, що коли майданівці почали стріляти по міліції тоді ще, то міліція зрозуміла, що вони не готові йти на такі жертви. Тут була різниця бабки проти ідеології. 2 травня 2014 року ми перемогли, тому що почали стріляти у відповідь. Чи можна це саме сказати про Майдан, я не знаю. Я не хочу зараз висловлювати припущення. Що тебе сформувало саме піти ось таку проактивну позицію? Ну, Майдан, вочевидь, зіграв дуже велику роль в цьому плані, тому що я відчув себе частиною великої нації. В той момент. Великої в усіх сенсах. Так, саме в той момент, але визначне це... Ну, мені не байдуже, слухай, я співпереживаю, я співчуваю нашим людям. Мені боляче, коли нашим людям боляче. Мені так само болить. Я так само радію, коли є приводи для радощів нашої країни. От коли був харківський контрнаступ, я не знаю, на такому драйві всі ті дні ганяв просто, такий емоційний великий був підйом. І коли моя країна, мої люди страждають, я теж страждаю, мені теж від цього боляче. І коли ти це відчуваєш, ти не можеш інакше себе поводити. Я не можу собі уявити, як ти можеш ігнорувати той факт, що твоїх людей вбивають, катують, тримають в полоні прямо зараз, а ти нічого не робиш, щоб це змінити. В нас же частина людей так і живе, існує в цій країні, а не живе. Розумієш? Я цього не поділяю. Мною, напевно, рухає в першу чергу любов до свого народу, до своїх людей. Я хочу, щоб ми були як нація, щоб у нас була своя державність. В другу чергу, звісно, я хочу, щоб росіяни відповідали за все, що вони роблять. І тому я займаюся своєю діяльністю. Ми постачаємо, я можу впевнено і без пафосу казати, кращі FPV-дрони на фронт, які сьогодні інколи виконують фантастичну роботу. Сергію, скільки зараз у тебе борг перед виробниками? 158 мільйонів станом на зараз. Тобто ви взяли дронів на таку суму? Так, ми замовили дронів на суму 158 мільйонів боргу. Я поясню, в нас дуже специфічний фонд, ми не маємо складів. І ми беремо постійно дрони в борг. Чому? Тому що за рахунок відсутності складів і закупівель в борг підрозділи швидше отримують дрони. Тобто вони не чекають, коли ми знайдемо гроші, оплатимо. Вони не чекають, коли ми накопичимо ці дрони в себе на складі і урочисто якось будемо вручати. Нас це не цікавить. Запит внесли, запит обробляється. Оплатимо, коли будуть гроші. Отак це працює. Зрозумів. Чи є в тебе такі взагалі думки, що все одно колись війна закінчиться, да? А у тебе така борода висить там 200 мільйонів? Та закриємо. Тобто ти не переживаєш? Що люди скажуть, все, вісім, війна закінчилась. Ні, люди в нас найкращі люди зрозуміють, люди поможуть, ми все закриємо. Просто красава. Окей, скільки ти маєш в день зібрати по твоїй статистиці гривень? Мінімум 6 мільйонів, так, щоб нормально 9-10. Щоб закривати, базові потреби, з якими до нас звертаються підрозділи. У тебе є доступ до банку? Якщо ми будемо збирати в день по 100 мільйонів, ми все одно нам не вистачатиме, я так скажу. І в тебе є банка, коли гроші приходять? Це постійно відбувається? Я вимкнув сповіщення пару років тому. Да? У мене вимкнені сповіщення з банків, тому що це неможливо. Це постійно, так? Так, це тупо кожну секунду. Слухай, в нас за місяць минулий близько 600 тисяч донатів було. От уяви, 600 тисяч сповіщень. Це дуже багато.
На початку повномасштабної війни, і взагалі, мені здається, десь перший рік, півтора навіть, у тебе в твоїх влогах, в твоїх програмах росіяни постійно помирали, і мені іноді здавалося, що Російська Федерація, вона от-от розпадеться. І навіть я скажу тобі так чесно, що я говорив з одним військовим, і він каже, ну, то Сергія, у нього вони всі помирають, коротше, типу, і нашого негативу ніякого немає, так? Потім в один момент ти так вийшов, мені здається, це взимку, бо вода перед Новим роком, і ти сказав, змінимось або помремо. Або загинемо, Так. Це моє гасло. Це твоє гасло. В який ти момент зрозумів, що все, далі так не може йти, я не можу казати тільки хороше? Ну, дивись, по-перше, я все одно впевнений, що Російська Федерація розвалиться рано чи пізно, і я думаю, це станеться за нашого життя. І деструктивних ознак в Російській Федерації дуже багато, а станом на 2023 рік їх було також надзвичайно багато, бо я нагадаю, що в червні 2023 року Євгеній Пригожин пішов на Москву. На жаль, не дійшов, дуже шкода. Я ж постійно спілкуюся з військовими, от прям постійно, кожен день. І я у них такий позаштатний психолог. Тобто вони йдуть мені скаржитись, якщо щось не так. І от на 22-23 рік цих скарг було набагато менше. З 24-го року скарг стало набагато більше. Напевно, тому що ще, знаєш, суспільство на інерції, на адреналіні. Перший рік повномасштабки, рік з хвостиком, ще так, ну, типу, був дуже серйозний підйом. Плюс потім були великі очікування від контрнаступу 2023 року. І тоді самі військові про такі проблеми у війську, як зараз, не говорили. Зараз почали говорити значно більше. Скаржаться на це мені, я де можу, там допомагаю. Зазвичай стараюсь не публічно допомагати. Тобто, ну, там, я знайомий з різними командувачами, з різними генералами. І якщо я знаю, що це сфера їхньої відповідальності, я йду до них. Якщо я знаю, що це сфера відповідальності там, певного чиновника, я йду до нього. Якщо я вже бачу, що це не дає результатів, тоді я виходжу і говорю публічно. Або я можу вийти публічно, говорити, якщо проблема дуже, ну, типу, термінова і дуже швидко потрібно рішення, інших варіантів нема. Листопад 24-го ти публічно вийшов, озвучив проблеми, і потім у тебе була зустріч з головнокомандувачем Олександром Сирським. Ну, давай по порядку, мене в розшук оголосили. Так. Тоді, так. Тебе оголосили в розшук через те, що ти нібито не з'являєшся за повісткою, ти живеш в Києві, тобі прийшла в Одесу. Хоча я вказав дані свої фактичного місця проживання в Києві. І зустрічався з Міністерством оборони на тому ж тижні. Так, я прямо в день, коли мене в розшук оголосили, я був на зустрічі в Міністерстві оборони. Ти потім прокомунікував, що це головнокомандувач особисто. Дуже шукали. Але я зрозумів, що тут якісь інші підводні каміння, правильно? Ну, давай так. Після тієї історії в нас була зустріч з головнокомандувачем. Я думаю, це про щось говорить. Ага. Мені цікаво про вашу зустріч з ним. Так. Він людина, яка має там, ну, доступ до інформації весь. Да? Ти людина, яка, ну, зі слів військових, приймаєш напряму інформацію, можливо, яку йому не доносять. І мені цікаво діалог, про що він Я був. багато передаю інформації безпосередньо від військових, від там, операторів дронів і не тільки. Таку, яка в доповідях може не відображатись в офіційних. Тобто я більше тобі скажу, інколи деякі топ-посадовці, не будемо називати зараз прізвищ, але інколи звертаються і просять дати розбір по конкретній ситуації, щоб ми поговорили з військовими на місці, щоб вони дали інформацію, що сталося, от, як було. Або дали свою оцінку, своє бачення. І ми це робимо. Тобто це паралельне інформування таке. Угу. Правдивіше, ніж те, що в доповідях лягає на стіл? Ну, зазвичай, напевно, правдивіше, так. Окей, ви зустрічаєтеся з Сирським. Розкажи, як це було, про що діалог? Ми говорили про армійську реформу, про стан справ всередині війська. Я озвучив йому знову те, що я казав і раніше, що там я навіть не висловлюю якусь свою думку, коли говорю про армійські проблеми. Я говорю те, на що мені скаржаться передусім наші військові. Якщо я бачу, що там 10 з 10 військових мені говорять про одну і ту саму проблему, наприклад, переведень, ну, напевно, така проблема дійсно є, та? І про неї варто говорити. Тоді ж я підіймав і питання по дивізійній системі.
главком відповів, що ми маємо плани переходу не на дивізійну, а на корпусну систему. Ну, але загалом тоді розмова йшла про те, що потрібне укрупнення військових з'єднань для більшої ефективності управління військами і так далі. І це теж була не моя думка, я радився з декількома дуже для мене особисто авторитетними людьми у військовій сфері. Я питав їхню думку, і вони мені її озвучували. А так, проходились по різних проблемних питаннях. Частина з них вирішилась, частина ні. Частина, може, і не вирішиться. Що не вирішилось? Що вирішилось? Корпуси вирішились. Корпуси так, подивимося, як вони будуть далі працювати. Наскільки командувачам корпусів дадуть можливість самостійно ухвалювати рішення. От я боюсь, що цього не буде просто. Може, окремим командувачам дадуть, більшості ні. Ми не припинили плодити нові бригади. От зараз ми створюємо новий рід військ взагалі. Хоча в нас бракує людей в наявних з'єднаннях, в наявних бригадах. Тобто є бригади, які воюють, тримають фронт з комплектом 15-20%. Це критично низько. Військова наука каже, що це не те, що вже не боєздатний підрозділ. Це підрозділ, який взагалі не може вести ніякі бойові дії, але така реальність. Як Сирський це все сприймав? Просто цікаво. Він відповідав, спілкувався. Тобто я ставив питання, він відповідав. Інші учасники зустрічі ставили питання, він так само відповідав. То розмова нормально тоді склалася. Питання ж не в розмовах, питання в результатах. Я все ще вважаю, що нам потрібна велика комплексна армійська реформа. І це питання не тільки по головнокомандувачу, тобто не тільки його сфера компетенції. Це і Верховна Рада має цим займатися. 3 речі, які ключові треба змінити зараз для того, щоб ми перемогли. Запровадити відповідальність за бездумну втрату особового складу, провести аудит втрат особового складу і запровадити нові стандарти по збереженню життя особового складу. Всі 3 рішення стосуються нашого особового складу, наших людей. Не люблю це формулювання, особовий склад, але вже ця термінологія до мене прилипла. Дивись, ми в важкій, тривалій війні на виснаження. І не від нас залежить, коли вона завершиться. Це зараз залежить передусім від нашого противника, від Російської Федерації. Відповідно, маючи противника, який в рази сильніший за нас, має набагато більше ресурсу, передусім людського, ми маємо робити так, щоб він ніс більші втрати, а ми менші. Ми і так несемо набагато менші втрати, аніж росіяни, але наші втрати іще можна мінімізувати. І якщо ми це почнемо робити, а я думаю, половина роботи Міноборони зараз має бути зосереджена на цьому. Як нам зменшити втрати, провести аудит і так далі. Якщо ми почнемо це робити, то тоді ми більше збережемо наших людей. Це наш найцінніший невідновлюваний ресурс. Чим більше людей ми збережемо, тим довше ми зможемо тримати оборону. Чим довше ми зможемо тримати оборону, тим більше шансів, що росіяни посипляться. Я думаю, що він так раніше само це розуміє, правильно? Він так само це розуміє. Я не знаю. Що, напевно, так. Я ж не можу відповідати за думки іншої людини. У росіян просто розрахунок який? Теж вести війну, вони хочуть вести війну на виснаження і чекати, коли посипемось ми. І от питання, хто перший посипеться? Російська економіка чи українська армія, в якої критичний дефіцит людей сьогодні? Не знаю, на чому ви розійшлися в кінці, потисли руки, все ок було? Встановили робочі контакти, скажімо так. Ага. Далі комунікуєте? Не з ним, але з його людьми є комунікація. Ти якось сказав про цей розшук з ТЦК. Ти вважаєш, це від нього йшло чи не від нього? Чи ти не знаєш? Я вже на це питання відповідав. Ми ж зустрічались після цього. Я подивився цифри. Ось червень ви зібрали 298 мільйонів і 3, липень 249,2 мільйони, серпень 311,9. Поверни живим червень 298,2, липень 570,
серпень 301. Тобто ви випередили її в попередньому місяці, так? В серпні так, але в цьому місяці вони значно попереду будуть. У них в цьому місяці вже більше мільярда. Є ще цифри Сергія Притули. Чи стежите взагалі за цією статистикою, чи якось мотивує це, от скільки вони зробили? Ну, ми в серпні дивилися, та в інших місяцях ні. В серпні подивилися і побачили, ну, за підсумками серпня, що ми вийшли в серпні на перше місце серед мілітарних фондів України. Ага. За рахунок чого? Ну, були великі донати від бізнесів, був великий збір на 100 мільйонів, і сукупно це дало 311. Ага. Великий збір з квартирою, да, ось цей? Та з квартирою ми за ці гроші, за 100 мільйонів, закупили тоді 555 перехоплювачів шахедів, ось таких. Угу. І ще дуже багато дронів на оптоволокні, дронів на радіокеруванні і не тільки. Ти відчуваєш, що є десь певна межа, чи все ж таки можна більше збирати? Та можна більше збирати. Ну, є межа по людях, тобто ну, в Україні зазвичай донатять одні й ті самі люди. Ага. Навряд Це скільки чи- відсотків ти Я вважаєш? не знаю. Я не знаю, скільки це в відсотковому вираженні, але ну, це пара мільйонів людей, напевно, сукупно. З якоюсь певною періодичністю, а не один раз в житті. Але разом з тим, ну, є ще багато бізнесів, які можуть долучатися до допомоги. Є ще іноземні бізнеси, які зобов'язані долучатися до допомоги. Я вважаю, що бізнеси європейські сьогодні зобов'язані. А вони тобі скажуть, ми не хочемо давати на смерть. Ні, ну, вони можуть хотіти все, що завгодно, але якщо тут не зупинити зараз росіян, то вони прийдуть до них. Ну, тут питання тільки здорового глузду, інстинкту самозбереження. Деякі європейські бізнеси готові до таких рішень. Угу. Це я можу сказати точно. Прямо ви без комунікували? деталей поки. Прямо ви комунікували, Ну, говорили. Поки без деталей. Що станеться, якщо Китай перестане давати нам комплектуючі для дронів? І нам, і Росії, наприклад. Ну, нам буде значно важче, ніж росіянам, тому що у росіян більше особового складу, бронетехніки і інших традиційних класичних видів озброєння. Ми ж насправді багато в чому тримаємося завдяки безпілотникам. Безпілотники замінили основні засоби ураження, які були в дефіциті, компенсували частково їхню нестачу. І якщо прибрати зараз фактор безпілотників, Україна буде в гіршій позиції, аніж Росія. Як ти вважаєш, величезна ось ця наша проблема, що ми краще робимо якісь винаходи, стартапи, а росіяни потім це копіюють, масштабують, і нам важко просто з цим масштабом боротися? Чи Так. зможемо ми побороти цю історію? Зможемо, якщо... Просто про неї говорять з 23-го року, я постійно це чую від Так. усіх просто. Ми зможемо це побороти, якщо у нас зміниться Міністерство оборони і почне Нібито змінилося. якісно інакше працювати. І почне більше думати про планування наперед. І цікавитись перспективними засобами. Тому що у нас багато інновацій досить довго лишаються непоміченими державою, відповідно, і зі слабкими перспективами масштабування. У росіян все відбувається трошки інакше. Росіяни бачать робоче рішення і швидко його масштабують, і потім проти нас застосовують. В чому проблема, ти вважаєш, ти спілкуєшся? Вони більш системно до цього підходять. В них не було перерваної традиції державотворення, не було такого геноциду, як у нас. В них більш старі інституції, які мають інституційну пам'ять, і тому вони краще, трошки системніше в цьому плані працюють. Це не тому, що ми дурні чи якісь не такі, а просто ми ще в процесі, скажімо так, для того, щоб до цього дійти. Це ще стосується не тільки, знаєш, інновацій, це стосується і в подальшому уніфікації окремих видів озброєння, зокрема безпілотників. От чому росіяни застосовують проти нас шахет в ударному виконанні, якщо ми говоримо про БПЛА оперативно-стратегічного рівня, а ми застосовуємо зоопарк з, я не знаю, 20 чи 30 уже, чи більше найменувань. Я вже не знаю навіть всі, які в нас є далекобійні засоби. У нас немає чіткої ієрархії, так? Всі роблять щось. В нас, дивись, для старту індустрії це круто, коли немає регуляції такої, і ринок вільний і робить, що хоче. Але настає потім момент, коли потрібна уніфікація, коли треба брати найкращі зразки, брати їх за основу як платформу і тільки в них вкладатися і їх масштабувати, а не розпорошуватись на іще 50 різних засобів. Чому? Тому що це і складніше працювати операторам із цим. І тому що якщо фокус розмивається, то ти не можеш вийти на краще рішення на базі однієї платформи. Багато є різних моментів, але це теж те, чого нам бракує, якщо порівнювати нас із противником.
І ми поки що не змінилися в цьому плані. Ми продовжуємо в тому ж режимі працювати. Поки що так. Так. На жаль, поки що так. Ну, подивимось, може з перехоплювачами шахедів буде трошки інакше. Але поки що ми на першому етапі, коли робимо зоопарк. Ну, але це потрібно для запуску індустрії. Так, слухай, скільки вже запускаємо? Ні, ну по перехоплювачах шахедів це нова галузь у нас. Молода дуже. Ну, FPV – це загалом молода галузь. Просто у нас так час летить, що те, що було 3 місяці тому, це вже не нове. Ти вважаєш, що ми можемо перемогти в цій війні? Якщо ми будемо більше берегти наших людей, перебудуємо відносини між владою і суспільством всередині країни. А в чому зараз проблема? То так ми зможемо перемогти. Зараз проблема в тому, що дуже багато є проявів несправедливості і в питанні мобілізації, і в питанні там, ставлення до особового складу. Ну, от дивись, ти військовослужбовець, уявімо, рядовий, і в тебе командир дурак. Таке трапляється. Це не прямо в більшості випадків, але інколи таке в армії трапляється. І що ти можеш зробити з ним, якщо він там відправлятиме тебе на гарантовану смерть, причому ще й беззмістовно? А ти нічого не можеш зробити. Ну, зараз добре проголосували за інститут омбудсмана, може стане трошки краще. Але загалом, коли є велика криза справедливості, вона сьогодні є в суспільстві, дуже важко бути об'єднаними, дуже важко фокусуватися на досягнення єдиного результату, яким має бути, звісно, перемога України, відповідно, знищення і розвал Російської Федерації. І люди, до речі, і виходили на протести, коли була історія з НАБУ, тому що є криза справедливості. НАБУ – це був привід, а не причина вийти. Тому владі треба трошки активніше і ближче комунікувати з суспільством і ухвалювати рішення, спрямовані на перемогу. Ти відчуваєш, що зараз наростає оце от незадоволення людей взагалі глобально? Так, є проблеми. Їх вистачає. Ну, дивись, не буде ніколи ідеально. Не існує ідеального суспільства, не існує ідеальної країни, ідеальної держави. У нас завжди будуть проблеми. І це теж нормально. Питання не в тому, які в нас є проблеми, а як ми їх вирішуємо. Систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Якщо в нас є проблема і шляхом діалогу, переконання, ми можемо її вирішити, це ознака здорової держави і здорового суспільства. Якщо ми вже ніяк геть повністю не можемо вирішити, значить вже щось зовсім не так. У випадку з НАБУ і САП потім реакція була адекватною. Але не можна було цієї ситуації допускати загалом. Останнє, що я тебе сьогодні запитаю, впродовж нашого діалогу сьогодні ти кілька разів, і ти часто це говориш, про розвал Російської Федерації. Я тебе прошу просто пофантазувати, яким буде, як це все буде відбуватися. Тому що, дивись, все одно наші такі погані сусіди, вони нікуди не зникнуть. Є два сценарії. Давай. Є сценарій, коли вона почне сипатись, перебуваючи в стані активних бойових дій проти України, і сценарій другий, коли не буде таких активних бойових дій. І сценарій перший полягає в тому, що спершу в неї почне сипатися економіка, вона вже перебуває в стадії глибокої рецесії. Масив економічних проблем почне наростати, суспільство, населення їхнє буде біднішати, відповідно зростатиме кількість соціальних проблем і соціального невдоволення. На цьому тлі почне з'являтися і політична криза, коли навколо Володимира Путіна вже навіть самі еліти будуть думати, що робити для того, щоб ситуацію виправити. Що може вилитись або в переворот, або в втрату керованості російської армії. Тобто велике різке збіднішання росіян може призвести до того, що їхня армія втратить боєздатність. А потім і розвалиться сама Російська Федерація. Варіант другий, складніший, це у разі, якщо відбудеться заморозка російсько-української війни. Тут, правда, є сценарій, і він, напевно, більш ймовірний, що ми не витримаємо. Але після заморозки? Умовно, уявімо, що завтра зупиняються бойові дії. Що будуть робити росіяни? Ті, які вливати весь цей бюджет сюди для того, щоб замотити якусь тему зсередини? Ті росіяни, які воюють проти України, вони вернуться назад. І почнуться проблеми. У них буде вибухонебезпечна ситуація всередині. В нас теж, до речі. І Російська Федерація, якщо ще їм санкції не послаблять, я думаю, послаблять, але
А Російська Федерація буде змушена розпочати нову війну, щоб просто не бути розірваною зсередини. Якщо вона не розпочне нову війну, воно розвалиться. В будь-якому випадку я впевнений, що Російська Федерація розвалиться, і ми це застанемо. Слухай, але все Принаймні, одно я не планую. зникнуть вони. Так, буде Ростов, там буде Краснодар, там Москва буде. Там, ну дивись, якщо ми говоримо про те, що буде потім, це ми вже аж прям дуже багато забігаємо наперед. Ну, ми взагалі говоримо зараз про гіпотетичне. Я не дуже люблю говорити про гіпотетичне, але я думаю, що Просто ти Російська закликаєш Федерація може постійно, що вони розвалитися. мають розвалитися. Так, вони мають розвалитися, і для того, щоб цей процес відбувався швидше, українська армія має вбивати їх більше. І українська армія має більше зберігати свого особового складу. Оце головна формула розпаду Російської Федерації. Чим більше буде втрат у росіян, тим більше навантаження на їхню економіку та політичну систему. Тому скін зараз 2 гривні на русоріз, краще 20, а краще 200. А що потім з ними робити? Ну, я не знаю, але точно наша держава і наші ключові партнери мають вже мати плани, що робити у разі, якщо у них державний переворот. Що робити у разі, якщо у них там розвалюється управління військами і державою загалом. Хто, де, які зони окупаційного контролю встановлює. Навіть так. Я про це говорив ще, коли Пригожин починав свій бунт. Я зразу говорив, що ми вже зараз маємо мати плани на якісь сектори, умовно, ми з союзниками будемо різати Москву для того, щоб... Мені подобається твоя ідея. Ну це ж не ідея, це прагматичний підхід насправді. Може цього і не станеться. Ми не знаємо, та? Я сподіваюся, що станеться. Але ми маємо бути готові до такого. Якщо завтра ми прокидаємось, Путін здох, а Російська Федерація валиться, що ми робимо з цією територією? Що роблять наші партнери? Там же ж ядерна зброя, Ну, там величезна кількість конвенційних озброєнь. Ми ж не можемо це віддати умовному Кадирову. Не можемо. Це не відповідає нашим безпековим інтересам. Ми маємо діяти. І відповідно у нас мають бути плани під це. Не факт, що цей сценарій буде реалізований, але ми маємо мати плани на випадок, якщо. Дякую тобі дуже. Дякую тобі. За розмову. І закиньте 2 гривні на русоріз. Обов'язково. Коти чи собаки? У мене зараз кіт. Демократи чи республіканці? Теорема Ескобара. Ось так. Мені не подобаються ні перші, ні інші. Ти за цього. Дивись, одні занадто ліві, а інші занадто популісти. Ютуб чи Телеграм? Ютуб. Стеценко, Степаненко, Сатаненко чи ще хтось інший? Ваше улюблене альтер-его? Тимофій Вякін, він бомбить Білгород. Твій зріст? 1,80 м. Найбільша нісенітниця фейк, які розганяли про вас? Мене питали, де супутник. Або де байрактари. Якраз Сергій Притула казав, що йому дехто передав гроші з вікна машини прямо на світлофорі. У вас щось таке найнезвичніше було? Та я якось виходив з заправки, і один чоловік дав мені $200 на русоріз і подякував за те, що ми робимо. Я дуже цього не очікував. Найважливіша постать в історії України? Ті, які були доленосними для України, давай так. Іван Мазепа, Богдан Хмельницький і Степан Бандера. Хто з наших підрозділів першим застосував FPV? Підрозділ Сігнум 93-ї бригади. Було легендарне відео «Четверта хата. Сині двері». Ось шматок цих дверей. Це з першого успішного бойового застосування FPV у якості камікадзе. І прям забрали? Та вони забрали ті двері, вирізали шматок і мені подарували. Козаки. Наш найкращий винахід в цій війні? Українці. Найкращий політик-державник Незалежної України? Я не хочу про українську політику. Не хочеш? Не хочу. Ваша улюблена музика? Прямо одного улюбленого нема. Те, що от в голові. Зараз Oracles слухаю під час занять спорту. Ганса Зіммера слухав вчора. За яку суму готові відмовитися від слова «русоріз» і придумати новий трейдмарк? От якщо хтось приходить, говорить, ми продаємо? Хай це буде річний оборот фонду. 3 мільярди. Круто. Останнє. Перше, що зробите після перемоги України у війні? Та я нічого нового не скажу, нап'юсь. Як і, напевно, всі українці, навіть ті, які не п'ють. Перше, що зроблю. Друге, що зроблю, поїду десь відпочину. Дякую дуже.